Ми мусимо бути вже у ефіру, у етері, коли буде стрім Together, так? А в Пробачте. процесі гэта можна запустить. Так ти поглядzi, а то ти не впевнений. А я запущу. Можна просто кидатися. Дякую мені. Заебись, просто, блядь, охуенно. Еле не Ти дослав інвайти? ужасный. Ой, дякую тобі, Шири Магєва. Дякую за пот... Так, мне прийшло. Ёп. Это, конечно, смачненько. И Тодор мне аж муренную пюрешку робил несколько разов. Але мне нельга пюрешку вечера. Так. Мне нешта пілікнуло, але я намагаюся знайсці нейкі шнур, які дацягнецца да майго пушніку, які я вырашыў, што не хочу жраць менавіта зараз. Ты, мы Я сами. іх падладоўвала ўчора. Чаму я тебе двойчы чую? Гэта у гульні ёсць звук? А, ну значыцца мы з Дискорда выходзім? Окей. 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 Мяне чутно у гульні таксама, так? Так уповінився. Я бачу. Мяне той мікрафон. Почекай. Теперь мяне лепш чутно, так? Іу. Так. Шановні дівчатки, калі ласка, не гуляйте по вантробах. Так, Як бачите, там не вельми приємно. ось цяпер мяне мусіць нармальна Так, якщо горить світло, йду туди. Тільки двойчы. Ти, блядь! Ти шаленый нахер, ти що робиш? Ти хто, блядь, такий? Самые добрые вспомины Эва. Потім Як я Потім обосралася знизу чорти, прилюдно. що потім На это Эва. глядели 13 человек. Так а што трэба, як далучацца, алё? Ні, я не можу толкнути. Мяне чуе хто-небудзь? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так я думала, што ты нейкі дасылаеш інвайт на гэты самы, на стрым. Боже, самовар, дякую. Сімонскі прыйшоў. Боже, самовар, дякую. Вось я говорю. Тільки у гэтым треба зміць. Тебе мешаешь листи? А, ты будешь фоткать. Блядь, что за хуйня была? А куди мусив прийти? Why is this happening to me? I gotta get the hell out У of мяне Готова тут Треба з гэтага було починати. Ты чуешь ее голос? Колесо строения. Там, здається, треба запускати і після гэтага відправляти інвайт. Не, там Ось, ще одна. ласточка. Мені здається. Рыбак с пустым ведром.
Я думаю, що там все одно. Ну Ні. що, дорога. Мені просто яно працювало, і коли Тодор після долучався. Я не лайв, тому що я ще не натиснула. Ну я так само не знаю. Ну. Я нихуя не разумею, блядь, что отбывается. Боже, ну просто казочный. У меня одночасово два рази, Виглядає, ніби я це чую ти я себе, я зробила. чую вас два рази. Так, Я так чую мусить Тодора бути. стрим, і я... Так муж. Ой, і Алекс так само каже. Я не могу открыть дашборд. Нормально, Эрик, я умею готовать ежу. Вот ты... Вон, Ти нарешті. умнієш, а я Так. не довольна. Аллилуйя. Не, ну ты реально хочешь... Так. Dream together. Жаки, все добре, Ні. Ну, самий горший випадок був, коли він палець зламав. Ну, окей, ладно. Аска. Так, Аска, дай останній лапу, раз все добре було. дай лапу. Насамрэч мы яшчэ не шмат Бачылі, разоў бачылі, паміралі. Аска, дай лапу. Дай другую лапу. Мне, О, оказывается, є. написал некий Игорь, просил меня Life is Не ведаю, ці бачите, як це було... Я не бачу Ей. ніякого пригласу. Сосудно гэта... Істерго, сосудно назавсёды застаецца. А во, я знайшла. Might be, что do you want to cooperate with to accept? До рэчы, ведаеце гэта? Клёвы жарт пра нізкапаліганальную графіку. Глядзіце. Нізкапаліганальная сфера. Судор, тобі треба зам'ютити Сфера. себе у этом... Тара-тара-та. Судор, тобі треба лаву себе сам в этом... Два рази говориш. Судор, тобі треба лаву себе сам в этом... Два рази говориш. Судор, тобі треба лаву себе сам в этом... Два рази говориш. Судор, тобі треба лаву себе сам... Привітання, не укидывая образа. Привітання, не укидывая образа. Привітання, не укидывая... Не, ну выборьте, выборьте. Так, чмурик. Не, ну выборьте, выборьте. Так, чмурик. Карл Госси. Не, ну выборьте, выборьте. Карл Госси. Не, ну выборьте, выборьте. Карл Госси. Не, ну выборьте, выборьте. О, Тодор, какая у тебя цукерка. Поклади її мені в рот. Так, отчувать меня на стриме. Я просто... Мені пульс чомусь не читає. Раз, два, три, погнали. Аплікація. Може на Тодора читає. Стримламс, І все Стримламс, правильно до речі, показує. не бачить, що я з тобою в колабі, він сказав, що ти заканчив свой. А Стримлабс мусить бачить? Ну, і он мені показував. Глория Санта Глар. Слухачі куряться просто шоку, шоковані у тишині глядять. Я застерогаю кладу цукерку їй у рот. Не. Я застерогаю кладу цукерку їй у рот. А где я чую? Після Робіть гэтага, гэтый кліп, робіть. А що написано? після Де гэтага написано? вусны Юры зноў стульваюцца. Ага. І А ми отрымливается, наразі что... Ну-ка, на хвилиночку давай ты Ага. помолчишь, я попробую сказать что-нибудь. Ты меня чує мой стрим. Раз, два, три. Працювала! Коли я кажу гучно, ніхуя. Хіба Ніхуя, раз у ми- мене трималася. Не, мой микрофон ловит, ты бы меня не Спасибо. чув, коли б микрофон не ловил. Было Это бы просто приятно. треба включить звук на в этом вось коллабовский микрофон. Я так разумею. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Я включила, и он почав... Не, ніхуя. Боже! Матка, водка, братка. Стримлапс меня не чує. Не показывая у аудио тут.
output capture, что мне Поможите! шутно. Ой, треба окуляри взяти, я ж не бачу нічого, що ви там пишете. Дякую велике. Дякую велике Дворецькому. Чому Арктис гэтым разом? Я тебе показывала на аудио output capture. Where is she? Where did she go? Сіна, куди не А пішла? бля. Здається, це кінець демки. Мені кирдик. Что ты поробишь, где? Бляха, як я люблю, коли ось так просто вовчі Я стоять за зараз спиною. почну так само спостерігати. Добре. Так, Что такое? я у Етери. Дару. Так, у нас, по ідеї, повинен бути шатик агульний. Як це увогуле виглядає, де це поглядеть? Гэта тут, там, дзе у нас гэтая штука. О, З Гестар. Там чатик, яго можна асобна вывести. Так. шаричат. Ці ён і на канале нібыта. А Будзе во, шэр. ён і ў гэтым стрімлапсе падтрымліваецца. Супер. Шарчат enabled. О, ўсё. Выдатна, яно працуе. Ё-маё. Так, водичка Так, мне так ёсць. само... Так. Працягвай. Так, мне так само написала, что працуе чат. Роботики. Так, вітаемся. Вітанки. Так, давайте, может, это, старт. Мы тут на машинке едем. Новые не смогут долучиться. Сёння гэта. Даследуем магчымасці твіча. Что можно робить? Ух ты. Так, мы что, мы кудысьці Так, приехали? О, почекайте, куди що. Вітан, всім сьогодні у нас колаб. Які смешные. Вітаночки, Детролс, вітанки, дякую тобі велике за то, що гэта за выступление в клуб котеняток. Дару. Смешно. Боже, які смешно. Сьогодні я гуляю разом з Богемой, Славською Богемой, Тоді і Локі. І ми будемо гуляти у репа всі разом. Так, здорово, не буль. Так, а что тут робіць увогуле? Як у гэта гуляць? Хто ведае? Драгон Вульс так само вітаю у кацінным клубе. Спадзяюсь, што табе тут спадабаецца. Хтось Глядите. упав. Локі упав. Ну все. Боже, вони такі смішні. Ой, тут скорчить можна. Ну так. Ух ты. Это что было? Я не ведаю чат. Я я пока тисну все. Что за Q? Могу. Тексман. Ладно, як у гэта гуляць? Глядзіце, тут нейкія формулы. Боже, это прошпильно. А як ви падаєте? Q. На Q? Так. Ага, гэта стаміна. І на контрол можна О. сесці. Прошпильно. Як переносіць айтемы? Я не разумею ніфіга. О, на таб мапа ёсць, ніфіга сабе! А що так можна було? Lethal Company, що так можна було? Мені Не, здається, на нам... мапах это... Залізайте, покатаю.
Опа. Я так разумею, что у гэтай Мяу. фігні і треба пераносіць предметы. Углядзіце, я апранаю свой плашчык шароўны капялюш. Ага. Оп, I'm a wizard. Мама візард. Мяу, они быстро. Мяу-мяу-мяу. Так, що тут? Я в Гоголе не ведаю, что Ты. відбувається. А где вы? А-а-а! Я знайшов клоуна нейкага, я несу грошы. Я здабыў А як ти взяв предмет? на левую кнопку. Але не ўсё можна падымаць, падобна што. Так, Окей. толькі тое, што мы гэта, за што грошы можна атрымаць. Тільки то, що ми можемо забрати. Но. Уи! Рандомный мемас. Хоть что рандомный мем? Зараз будет рандомный мем. Так. Эп. Не, ну виглядає покуль без хоррора. Покуль. Ось А такий чому мемас. ти такі маленькі, Локі? А чого? Курка, и это мы так будем зараз бегать. А это мы все так можем выглядеть. Так, на контрол. Можно еще и на Q ось повалиться. Короче. Такс. А, не, мне здається, туди лепш не скошить. А що тут страшно? Я знайшов. Як ти це робиш? Я сквін. Що ти А ми зробив? зараз били. Это не я. Ой. Гроші Ще знайшов. А чому? А де? Ай! Що ти про мене кажеш? Локі. А де? Оп. Я принес гроші. Я гроші принес. Я нормальний, я корисний. Я принес гроші. О, ти відкриває чат. Гроші. А где наша тачка? Где вазочек? Тебе був. А? Бог, я уже отказный, супер, назначили уже. Нехай их там сожруть. Я буду Ось вазочек так. шукать. Він зник кудись. Ти по теле вазочек. Куди він не зник? Ось тут ён недзе. Де? А, Во. оп. Дай. Прокачу. Ні. Я не ведаю. Ой. Ти що зробив? Мене збили. ДТП. Тодор мене катає. А, ясно. Залезай. У їх романтик. Залезай у вазочек. То я? Залишайся. Так. Так, залізаю в Что там вазочок. бахнуло? Ну. Живая? Я живая. Покуль Далі. что Филипп поглядеть на мою камеру, то больше подобно, что мне романтик с Не. клоуном. Мне не хватает места. Мгм. У меня ноги есть. Так, что тут у нас есть? Что можно сдобыть? Ну, Ого. глядите, тут некая... Что тут некое? А чому клоун уже не у вазочку? А його нечто вибухнуло і його викинуло. Ух ты, ще щось знайшов. Глядите, тут некий куфар под замком. Да, треба чимось сіляснуть по этому замочку, напевно. Я тяну. Тут тянешь. Давай допомогу. Я не веду. Куб. Ой. Ми здається. чим що- ляснуть? Ми його пошкодили. Ні, Давайте ні, разом, ну-ка! Это не мы. Поднимаем, давай. О, стой, дайте богеме пройти.
Кидай туди. І допомагай нам кубик О, подимати. уже 5 йод тисяч. Ми його підняти не можемо? Ти можеш на ход жити. Треба всім разом. О! Ніфіга собі. Вау. Тяжко. Вау. Накидали Слушайте, уже. Ой. Пусти, он не приймає. Нормально, Всё прийняти. прийняв? Я знайшов ще персонок ніки. Зараз повеземо, ух, грошей назбирали. Хто там? Да у меня никогда музыка почалась, и тут Оба-на. Не треба було нам про клен глядеть, конечно. Гляделися. Ну ж такий нудний кінчик, боже. Давно я таких нудних хоррорів не глядів. Де, почвар, де, коли страшно буде? Покиньте мене саму, ну що, що? А пчолки будуть, цікаво? Будуть пчолки, як ви думаєте? Я Не, ну. сподіваюся, що ні. Електропчолки. Ось що, господарство? Є! Хочеш Воу-воу-воу! курва, ну? Куди, бля? Ей, він стріляє у наш куб. Там здається... Под стол ховайтеся! Под столи! Що за курче? Там Гном Ой, нейкий? як це що? А він добрий? Неподобно. Конечно. наші гроші. Ой. Так. Я понес. А їх забивати можеш? Все, меня забили. Перший нах. Ой. Я намагався гроші перенести. Я хотів заробити усім. Дякую, до речі, за лайки. У тіктоку десять Білорусі, дякую. Сховався. Нормально сидів. О, здорово, Ерика. Як там? Хто тебе завалив? Ну, мені пізда. Мені тобі пізда? завалив гэтий дід з той самий. А я кривів? Угу, з бультовкою. Алло, ви З ж вольтовкою, так. Я думаю, що ми живі. Конечно, ми ж виглядаємо просто живі всіх живих. Ой. О, зараз і Локі до нас долучиться. Побіг. Я житлю, його реакція полегше, ніж моя. Я думала, що я подскокну. Так, а ну, і- А там Марки так не цікаво. Марки дає подказки. Фу. Фу, Марки. Ого, богема. Фу, Марки. Там два ось гэтых апличка. Ламай гному, ти можеш їх подибати над тобою, кидайся під ноги, Ну. вони збиваються. Що за Бля, хуйня? Так не цікаво. Ні, фу, зараз його натримає від мене наганяй. Що за хуйня? Ти все ж таки допоможеш. І нахер спойлери, блін. Ну тут безпечно. Тут тільки, ну, стріляєш. Ох, тримає зараз пізди. Унюк. В уши обдеру, блядь, шада дорву. Ти до мене, ось я бачу шат, до мене прийди напиши, блядь. Я тобі зараз скажу, що з шатом робить. Я не верю. Уши, блядь, поотрываю, бляха. Бока нахрен вырву. Щоб мозки не було за що кусати. Куди? Куди ти в нас скинуть собрався? Ну давай скинь. Себе... І Богема така, ну давай скинем. О. Хренлі. Здорово. Танки. Ось богема із осталася одна. Ви Ні, ну. скільки будете ждати? Може я зараз сюди закину? О! Я розібралася. Що? Треба Це кинуть так у працював? ось гэты котел. Так і що у котел?
Там Марки надрывается, спойлеры с ёй. А, туди. Добре. Блять, Я фу, повелик бля, ні, ну Марки. він зараз реально отримає. Коротше, вітаю. За Ну спойлери. блін, так не Ну цікаво. що за хуйня? Всім там розбиратися. І що? Яна думає, Я ж що не ми бачу, мусимо я просто воскреснути не в кабі. веду, що мені робити. Що, Пиздец, і блядь. помервите, що? Я не Може розумію. пригнуть треба і ні. Сидіть Ні, там, так блядь, і треба- подказки кидає. Ні, Ух, треба Ну, нас всі разом з киданули. этой тележкою Ну, принести это туди, хуёво, де ми потому что починали. покидать На на самий меня початок. еще, я Да. ж это- Я Що думаю, Але- логічно. я не витягну. І Вона не він ведає, куди намагався йти. Марки підказати, але вона не те саме. Ён не падказаць намагаўся, ён простым тэкстам гэта піша Я ўсё. Так, ён простым Перапужаюся, текстом гэта пиздец. сказав, але вона не зрозуміла. Спойлеры, Так що спойлеры. Чудовно. Ему, блядь, пошансавала, што ён мяне не чуе. А Блядь. ён на стрімі богеми сидить, так? Так, Все. Якщо, ну так, у мене 10 хп, тому я особливо тут. А я не бачила Собрала своє усіх. ХП. Я навіть не бачила, що своє ХП показують. ну, ззаду на гэтым, на шыі Я бачна у навіть не яе. ведаю, що мені робити треба. М. Ні, ну насамрэч я думав, що богема так само скинеться. А не як несправедливо. Поки сподіваюся, що він живий і просто займається Ніри якимись іншому більш ям, файними так? справами, чим я. Зараз їх гному знайдуть. Гному богема кради. Так, а що ГТ гноми роблять? Я так і не Ну зрозуміла. б'ються, гризуть, кусають за колені. За сраку? Так, за колені кусаються. Яха, я наш біля самого виходу. Ні, Ні. була, каля бази. Чому я на shift не сісні? Не здогадалася? Блять, ходить, бідна. Ти то знайшла, щось принесла. О, там 7000. Ну. Ось бачите 4784? Я принес. Це наша Я. Это я А, принес. Страшно. І ну занадто У сенсі там ж було Ну, 15 готує, тисяч. і воно рихтується, як мені Да, не куб напужати, вистрілили. я веду. З воска. О, блядь, я одна. О, це я. Я знайшла бошню голову. Ні, що мені робити? Я ж не ведаю. Ну зараз мене заб'ють. М. трохи. О, Блядь, ну все, забивайте меня. Занадто велизна отказность, я не готова. Але сама убігає. Я така, забивайте мене, я не готова, я сама втікає. Ну, погнали. ні, ну вони якби це би добре. Да, конечно. Так ну а І що такі вони добрі роблять? Вы Ну, Вы ти забивайте? погляди, ну і Сука, вы альбо забивайте меня, альбо, блядь, съебитесь. Заебали, блин. Я не лот у Я нас не загрибають весь. Так, я не жруть лут. Шо ты, блядь, Офігеть. Блін, а він... А это не може? Ведайте, Може? какого Може. это О, я накинула. Заебал. Україну Ты что поставили, такое тому що пишешь? підтримуємо, по-перше, Україну, по-друге, тому що білоруської мови нема на твічі. Пиздец. Так. Ни жаль. грошей, ни тиммейтов. Ну, не російською Что мову нам это за ставить же, ну. лицо? Ну, все правди. Добра голова. Иди сюда, голова, блядь. Куди? Не треба в котел, навож! Ні, ну це експерименти. Нормально. Бабах. Цікаво, коліна проекспериментує з гравітацією, Вроде ось не той працює. діркою, ось. Якою зіркою. А ось там, ось, Локи бачиш помер? таке? Так. Ой. Ще на туди-сюди, що він десь тепер? Так я ж бачила, як туди Локі скокнув, помер. Може не бачу. На, приємно Ну, вже прийде здивлений. мужики застрелять. Що вітаємо? А, Сил ну нема. добре, вітаємо. Тут у одної я бала. Вітаємо на білоруському твічі. Я самая недосвідчена. Так, я прийшла. Ну, Амаль, давай, Давай, це зараз квоту молодчиночка, зробить. ти ж Тебе наша лише дівчинка. Так, давай. І сюди, Могла б спокійно сидіти усім зганять зараз. Така, ну і навіщо мені все це треба? Нахуй оно все. Ну, заберіть. Прийшла. Не туди понес. Ага, було так близько.
хати. Я туди. Не туди! Верніть мені до хати. Бідна Богема, я одразу такий стрес. Ну, одразу одна Я засталася. нагулялася. Тягні. Тягні. Вітанки, я поставила Україну, тому що, на жаль, у нас в Білорусі нема свого мовного тегу. О, Ось. ви вже розповіли, це правда. Так. Так, куди поставити? Згубила і згубила. Я її шукати зараз не буду, Аска? там є бака страшно. Їбака, там пара гномом було. Куди я поставлю? Там 1,5 гноми, боже мой, якої там ябаку ти знайшла? Не, ну він підзєд з дубальтовкою страшно. Не треба лезть у это, кубок. Куди його ставити? Ви сюди, на цю приступку? Ну, добре. Я ж не подиму, напевно. Так високо. Ну не розумію, Воно ж дівчинка. там зяє. Вона якраз пройшла і просто не зауважила. Так. это. Не поглядела. Дякую, Рікі Маркі. Ой, до речі, тут же мапа є, так. А Не там. ведаю, чия гэта голова. Відаць, ми даведаемся пасля. Я спадзяюся, інші стрімери не памерлі зараз ад суму. О, а яка у нас квота була? Это мой лут. Мені треба вигрузити наоборот. Ринок ведає. Всё. Зад ісі. Я все, я не пойду туди більше. Ну, так і що тепер у нас? Сотки. 8 Вже тисяч, я а, у нас поки не квота набираю в этой 11,256. грошики, я нікуди не можу пойти. А тут можна self-distract, я не ведаю, я зробити. Вона теоретично могла б пойти на діда з дубальтовкою, Пробачте, і він це би самий хутенько до нас цікавий був. стрім у вашому житті. О, кнопку натиснула. ні. Добре, шпільно. А що Ой, там бля, відбулося? нахуй пошел, я хочу домой. Я так розумію, що справа Капіталізм, зверху у нас ясно. показується менавіта квота, Так, тобто це квота. 11,256 це що треба набрати. А Мгм. 8742 это что мы набрали. То односно 8 я ей не Это выпускаю, бо 100% квота то не нук. это. Пульк. Так що, тут щось можна? Цими касками? Я чи не ні? ведаю, як вас зариває від господарства. Escape self-distract. Ось як. А есть self-distract, так? Опа. Оп. Оп, здорово. Марки, блядь! Спойлеры! Може, я не чув, конечно. Зараз я повторю. тебе смажила. Марки, курва, блин! Спойлеры! Что за херня? Что? Ну мы квоту не виконали. Ну, так. А чё? Меня просто скинуло! Я не ведаю. Меня просто одразу выкинуло. Ну что за херня? Дайте мне погулять, ну. Зараз буде на вибивання, походу. Чи що? Подобно, что так. Ну, добре. А що робити? А як Я вибити? не ведаю. Гравитацией биться. А, ми мусимо попіздитися один одного? А, добре. Окей. Давай, Эрика! Би! Захераши сих. Нам треба собрати, напевно, гети, луду. Та у сенсі собрати. А, не, меня тоже забить все одно. Нормально. Ага. Во. Давай, добивай. Ла-ла-ла-ла. Поїмо, так прийняла льос. О, здорово, Ема. Здорово. А меня одразу выкинуло просто за Рены вообще. О, здорово, Эрика. Здоров. Забирай корону. Не забирай. А Я ті не всі. ведаю. Соправдный чалец команды. Так. А де всі із коком? Частка корабля. Ще Богема, я думаю, Ага, подчас загрузки нема гук. Подчас загрузки нема
Алло? Что Алло, ты думал? под час загрузки нема гука. Ага. Да Наново. ладно уж. Погнали. Так старанно. А теперь есть. А тепер чомусь є. Вельці. Так, ми карасіємо роботи, які збирають всяке говно, що засталося після людей. На shift Ух можна ти. бігати. Гэта контекст з'являється. Так. Ну гэта все, што я ведаю А про вось- сюжет гэтай гульні. Вось сюди треба лут, я так, наколькі я ведаю. Ну, виглядає, що так. Рабалут? Покуль що ми багаті. Мы не богатые. У нас квота 9 тысяч. Ты квота больше стала? Не, а, нет, квота стала меньше. Так а ви поділіться на 0. Отрымлюйте. Отримайте. Что за херня? Меня шкатулка кружить. О, глядите, это ж можна одразу однести. Я взял музичную скарбонку, и она меня крутить пошла. Що буде? О, глядите. Я не могу ее поднять. Норм, так. Да, я накрутить. Ой, она вылетела. Ось она Ой, лежит. она пошкодилась. Я знайшов, я і псую. Одразу на місце. Нельга. Я нас правда крутить. А, Ага. блядь, як потрапить в мазок? Так, ось тут проход. Звери. Тодар. У. Где мазок? Я знайшов носорога. Не сильно здорово. Ой. Дай я Вы ее задавили. Так. Ну Крутите. того, что вы это робите? Ну кто там толкая? Все. Я, здається, ми у мінус іде. Эх, носорог не проходить. Боже, отрастил боки. Доел. Может, давай отнесем то, что уже собрали? Ой. Богатый за носорог намагается сгибаться. Я этим займаюся. Вылетела она? Вылетела. А де богема? Где богема? Так. Богема уже мертвая? Ой. Нормально кого-то набрали. Что? Не, не заходь. Что там? Да я не ведаю, что. Ой. А кольки тут гульцов може бути? У нас только один проход туди. Я не ведаю. Маркі пропонує купити гульню і приєднати. Ён усё ведае, не, ніхера я супраць. Не, и он спойлеры. Ён уже на спойлеру до холеры. За что я ему это, погрожал, тут я не шул. В уши оторвать, и хвост, и боки повырывать нахрен. И бачок. Бачок вырвать, Що как... бачок? За Марк, бачок Потому что нефиг кусать стільки було. спойлерить. Так, Так не цікаво гулять, коли тебе все розповіли. ой, А! ай-яй-яй. Блин! Не шуми. Так, голова есть. Одну голову знайшов только. Дай я. Дай я занесу. А я погляжу, що тут. Ой. Эта херота пошла до нас на базу. Не на базу. Тут база. Так, Марки, ты это на моем канале, я Ну и еще шо? обороню. Не оборонишь. О, что, Амаль забрали, заебись. Не, така... Голову чомусь і не забирає. Ну я Ерику поклав ось сюди. Певно, Так треба і квоту сенсі. собрати. Давайте квоту шукати, погнали. Бедная Эрика. Влад.
не подобається. Я могу тянуть тебя. Давай! Ой, дякую. А! Эта херота мне не давала рухаться. Что за фигня? А як далі пройти? Як... А що тепер робити? Треба чимось вибити гата вока. Какое вока? А ти туди далі пройди. Не знайдеш вока. А, гэта злое вока вось. Не, яно это мороженки роздає. Халявне. Халявне мороженое для роботів. Не, ты пиздишь. Не. Я тебе не доверяю. Гляді, пішов по морожене. Ну иди. До речі, можна на контролі, напевно. На контролі, напевно, можна пройти. Так, на контрол проходь. Без ліхтара. Ось тут у столі сидіть вока. Та-та-та. Это я не ведаю, колькі насамрэч нават максимум гульцоў тут. Ой. Як бы тут, конечно, выпендриваюся про спойлеры. І то, як я супраць быў. Блять. Але, напэвна, давай не сёння ўсё ж. Мы атрымаем увесь экспириенс недосведчаных гульцоў, а далей можна будзе ўжо. Опа, я дзверы адламаў. У мяне ёсць зброя. Тут можна ўжо не красціся. Куда нести? Блин. Там А шо я уже ничто не кашту. О, кухня. Ну, тут биться можно. — 2600. Ла-ла-ла. Это что было? Где 600? А откуль бежать? Ой, в сенсі, куди бежать? А, сюда. А, А чому у тебе твар світиться? мені твар взяли. Ходи сюди, куди ти пішов? Ну, Локі ще треба чекати. Де він там? А нам треба сюди Локі! йти було? Так, Локи! Локі! Локі осталось, Локі! дай тебе що робити. Тут треба прийти і Спокуха. написати таксману. Що написати йому треба? Какой на марки насамрэч все Ось сюди нормально натиснути. випендривайся. Сюди Ну треба так. написати. Что, мы без Локи поедем? А де В Локи? сенсі, ви мене Локи, кинули? біжи сюди. Поехали без его! Ходи худший сюди! А чого? Все, валим. Ну, Все, ми звалюємо. Вы гроши Собрали собрали. код. Так, мы заробили. Ну. Покуль ви там швендерися, я збрала гроші. Ла, Лаченко. О, шо? А я що? Я дохла лежала. Так, это крама. Tracked items to purchase. No harm Где last крама? here. Ой. Так, нічого не ламайте. Ой. Перелаз. О, аптеки. Ніхуя. Ого. Ой. А я... Ого. Это що, капкан некий? А як купляти? Мясотряк. Да? Мясотраси. Бэнк. Зброя. Можна, ну, Може хелспака нам купить? Я думаю, есть насамрэч сенс. 5000, нифига себе. А у нас усього 9, так? Ну, Тут є Ні, health стоп, upgrade. как wave grenade. Health upgrade. Тодор, small health pack 3000. Давайте strength апдейты возьмем. Так, Видите, health update есть. Давай лепш strength апдейт. Ну, добре. Щоб відбиватися від ворогів. Так, а як ти будеш відбиватися? У тебе стренс, Гравітацією. подимаєш.
Рейндж. А, тут нема стрендс? Вось тренс. Де? Вось. 8000. А, бля. Давайте Закрыли. один возьмем. Так мы только его и возьмем. Мы сможем легче поднимать. Мы сможем поднимать больше редши и поднимать гномов, Леха. Поклади на место. Так, здається, подимала. У нас нема грошей на гэтую зброю. Все, я. Ми кредит возьмем. Ау. Бачиш, не дають кредит. Дивіться. Оу. Фіга собі. Ой. Хто хоче в екстракцію? Там кажуть, гэта лепший Я свет. лічу, що все ж ХП треба було апгрейдити. Ну ладно. Да ні, Нормально. Так ну... само. А, ну, до речі. Больш заробім. Ні, ось треба було гранату. Поехали далі. Нам одна граната, ні, апгрейдити Сенсі, інструмент да. це цікавій. Поехали отсюда. Зато бачили, яка велика? А можна просто якби витягнути? Ні, Чого? ну вона не застанеться. Ну ти можеш її сюди принести, але вона не застанеться. Так, Дякую. не заберусь. Реалістична гульня. Заберусь все. Ох, так. Rotate using mouse right. Фига себе. Ось, Тодор, твой апгрейд. Где? А он только мне дался? Так. Офигеть. Я О, думаю, люди, на усім там. буде. Там вулиця. Ну, тоді так треба само реально думала, брати що саме танне, це хпшки, каб на усіх. О, тут кукуруза. І не кукуруза. Ой, чого мені тут гушкать почало? Мені Напевно, гэта тому що я подвонітовує. Не, я гляжу на гэты лес і мене подвонітовує. Давай, О. давай. Чого? О! Вестибулярка слабенькая. Смешно такі. Нормально у меня вестибулярка. як. Такие пиздюки сидят на окне. Вы смешные. Дарю. Дарю. А як ти гэта робиш? Ті. Ча. Ти коли ми приїздимо уже? Так, може тут щось ще натиснути треба? Так. А нафіга Ну, дві ось. загрузки? Как бы тебе Рук. життя малиной не подавалось. Рогулець. Вітайтеся з гульцом. Витаночки гулять. Смішно. Или боти. Так. Що ти, до речі, собі отримав? Я типу стренс проапгрейдив собі моц фізичну. Нічого. с- Усё! Богема? Где? Богема! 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 О, Богема! это тебе. На колено! Коронація буде, королеви Твіча. Добре, добре. Та-та-та-та-та-та-та. Як потрапився по голові. Та-та-та-та-та-та-та. Ні, моя голова. О, Коронавав? Коронавал по полной программе. Я не варта пробачити. Смішно. Подимайся. Не хочу. Не хочу. Ножками мотыляй, ручками. Не хочу подниматься. Ну, в сенсе буллет, мы реально хотели короновать ей. Я намагався Корона коронувати. пиздюль выпиша.
Все, О, я пощу. О, глядите, там клоун. так. Где? О, а, Несите його. Несите так. Так одразу несите на Г. А, А На где место. оно? Я заблудилась. Безкоштовне. Гульня не безкоштовне. Проходь. Ніфіга собі акваланг знайшов. не, 400. ну небеспечное мне стоит. Так. Осторожно. 2000. 7. Ой, Э! да все в Не, порядке, аккуратно, не лупи. все под контролем. Я в шоці. Тебе страшно? О! Я знайшов. Чого? Я нічого не знайшов. Гульня не безкоштовна, я накаштую. Я не Так, я докаштую грошей. тому що я не змогла. Бляха, такий брильянт був. Не було такого брильянта класного. Так что пробачь, ты ж своим же Ой. лбом ляснулась. Да, мне на мой лук посрать. 6 баксов гэта яно 200, я не ведаю, дзе, у якім рэгіёне, у беларускім, напэўна. Давай разом потягнем, только аккуратно. Мы-то у польскім рэгіёне, у нас 35 злотых, это Это 9 не гном. 9 евро ці. Ой, блядь! Я ж сказала, что это, блядь, не гном! А поднимите его. Ой, лепі не треба було поднимати. А! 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 Полепшение, что ж ты? Нам не допомогло. Ну что, Ти хлопчики, Кажеш, Хлопчики, ой, зараз хлопчики. серце хана буде. Звери за собою! поразмовляем? Хана, все. Ф. Ф. Эрка, давай. Бля. Гэта не гном нават быў. Кашка нейкая. Это была качка, а забила меня увогуле голова. Ну. Голова з'явілася. Яна была ў калідоры, я пайшла спаць, дзе там выранила свой гэты самы огнетушитель, які я пёрла. І убегать от качки, а там голова у калідоры. На-на-на-на-на-на-на. Ау! Ну добре. А! На! На! А! Ё-моё! На, А! тримай, отримай. Та, і ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, Не пойду. ходи сюди. Не Я пойду. тобі буску дам. Ходи сюди. Не-не-не, я тобі не верю. Гляди, я тобі дам буску, головою Ні. Ерики. Не-не-не, я тобі не верю. Давай, давай. Ось, гляди, бусь. Ага. Давай я... Что за фи... А! Брейв. Як ви взаємно анігілювали
Взаємоанігіляція. Тодор, Що? що ти зробив? Як ти це зробив? Я? Час скончився. Нас усіх скинуло, напевно. Розгата. Так, академія нейка. А ти Але також гляди, не вона раз була нової впевнена, що мапи? це ти зробив. О, ми тут були. О, я знайшов щось. Срайка. Райка? Богема хотіла сказати срака, а трималася срайка. Рака? Курва, бомбер. Погнали. Вайки. Срайка, айка. Вот там что. Так. Это что было? Луки сидить у темном коридоре и пужає. Та, ну да. Дякую за душу. Что это за херня? Сколько бабла? 6600! Водишка, дякую за гулять за водишку. Раз. То есть... Ой! Так, водичка. Ой, подумаю, что их эта фигня знайшла. Над якою я под ложек сховався. Ай! Ай, давай, давай. Эти годиннички. Они поволенные такие. Тик-так, тик-так. Я живый, я живый, я живый. И все. Тодор? Я живый. Богема и Локи все. Эта херня тут ходить. Так, я тут каля самого виходу з этого. Я знайшов некие годинники за 6000. Але не донес? В процессе. Не, прибери их. Є ще Ну, дофіга. дісталося ще... Так, я зараз уже несу. Ой. Так, где наши, где их это головы? Ага, одна тут Уже на уже. месте. Все, Обидве на месте. валим отсюль. Еее. Уху.
Яким Ериком? Займ. О, Go, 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 go. давайте сюди. Ти почекай. Блять, гоу-гоу-гоу! Нема часу чекати. Иди-ка ты у сраку со своим лазером. Ой, божухна, кури танки. Дякую велике за те, що зостаєшся у Катіни сім'ї вже 19 місяців. Дякую, дякую. Джо, супер доросла коточка. Дякую тобі. Дякую. Здорово, курису. Так. Мяу. Вітаночки курису. Мяу-мяу. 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 Мрр, мрр. Так, ну що, беремо грейди на ХП? Ема, блін, ведає, що там гэты монстр летний на респі і така, ну почекайте. Та я не ведала, що я на ресті. Чого ти взяла? А де він тебе забив? Стаміна. На хвилиночку. 2-2. Я вже не пам'ятаю, де він мене забив. Ми з Локі так мило На респі, розмовляли. бляха. Ну так я не пам'ятаю, що Так, ти тут кричиш є? на мене. Апгрейди по 2000 на стаміну. Добраноч туди. Да не треба нам гэты молоток. Да-да-да, в сенсі не треба. Не треба, давайте, собі його. давайте на стаміну. Об'яснення, якщо. Давайте апгрейди на стаміну лепш возьмем. 4 штуки якраз, буде усім стаміна. Давайте. Шифтовать от этих Вот. пошваров. Так. О, шоковий гранат. Не треба! Ну, Вони сенсі. дорогі. А як ти будеш шокувати усіх вокон? Блять, свою пригожостю буду шоковать. Апгрейд бери. Своими жартами не жей за пояс. Ви ж усі однолькові. Ні, Ерика саме пригожа. Раз, два, три, 4. Погляді на її. Обійдіть. Які форми робить. Ну, а гэты шерый Просто колер уф. скуры просто Уф, офигенный. просто уф. Бляха, просто. Можна за 3000? Погляді, що там у її під цим корпусом. А давай зазернем. Давайте возьмем за 3000 хилку, и она Давай. будет на базе для мощного маньяка. Ух, наступи на мене, шиковна жінчина. На нас. На нас наступи. Сідай помощь. Ні, ну куди? О, так. Блін. Ты не хапай грошей. В сенсе 3000. Да блять, кем ты можешь на свою гранату ебаную? Да натискай! Мені всі піздять, блядь. Да Не может, такой он стоит под пиздил. стрелой. Де на Пішла, граната? мені всі кривдять. Я такие гранаты. Ой, що хотів зробити? Гранаты я тримав. Ну блять, заебись. Ты шей. Просто чудовно. Что Ні, купили? ну граната потрібна. А что купили-то? Сраку тебе запхнуть я е. Да Ой, усунься. нифига. Виходь, виходь, Ты виходь. в площадку стульчак подняла, а? Я занятая. Нет! Виходьте. Не, ну Виходьте. давайте отсюда поглядим. Ты б это... Ну крышку ты это, с площадку, ну. Вот теперь залазь. Покиньте мене тут. И голос. Зробіть хто-небудь кліпи. Ні, ну я можу і тут писати. Я нормально, в принципі. Робіть. Тебе тут Локи здоров'я принес, добрий хлопчик. Дякую. Вот, глядите, ее шоковая мина. Ти думаєш, вона там недостатково шокована? Ти не нормально. Покинь мене тут. Да не, нормально. Кинь тут. Верните, верните. Я ваша учорашняя какашка. Помните меня? Помните меня? Непотопляемым Бен. Что? Трэш? Хочешь научить тебя нестандартно срать? Нихуя себе тут биде. Это новые технологии биде. Не струйкой воды, а руба язык.
Ну ладно, полетели отсюда. Ой. Фига себе. Что, ты кибель кинешь? Давай. Что вы мне зробите? Я уже Dead Inside. Дайте посрать по-человецку, боже! На тобі дзвірима. Дякую. Тапатю. Ой, дякую, велике, дякую. Так. Треба двери назад поставить. Ну, Ну, Да. Да, стоять. Дверь мне запили, двери мне запили. отсунься. Я так что? само хочу в портал. Что это другим поверхом? Стой, стой. Замято как же. Блядь. Сиди там. Сиди давай. Які нахрен гранати? Виглядає. А мне аптечку закиньте сюда, я не ведаю. А там газировка есть, я хочу в газировке посидеть. Поплавать. Бонь. Бонь? Бонь. Ты что? А вот что, Бонь. чему? Бонь. Это за то, что А. прогнал меня з гэтага козырного места. Ёршик бери! Ёршик шукаешь, что ты меня Нема молотком? ёршика. Ты завсёды так, как... Бля, у меня... Блять, что там отбывается? Ты меня зараз забьете. Ну шо, Это не я. Я не могу вылезти теперь. Блин. Ну что, вы забили меня. А у Вогуля казали, что у Крамі не проходит дома. Напиздели. Где шеях проходит? Сальник у Крамы, и он проходит. Ні, ну до речі, насамрэч можна було і не брати гранат. Да ладно. Аллилуйя! І тут до його дійшло. Да ні, ну, ладно. ну глядите. Ты что наробил? О, поди сюда. Поди сюда. Поди сюда. О. Так, треба вернуть котенятка у кошек. Котенятка вы. Ти упевнений, що ви кошик котенятковий? Головой. Бо мені є певні сумніви. Ну які кошики є, так може оттуда от кровь Мяу. летять. Мяу. Мяу. Може, это у меня треба Мяу. клип Мяу. крутить. Мяу. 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 Я больше не буду обсирать диван. Мяу. Мяу. А ссать у тапки будеш? Буду, курва. Ты меня не спынешь. Та мені здається, Тодор зараз помре. Вже пішов. Добре. Я уже плачу. За фурика! За фурика! Ой, водичка, сводарство, водичка. Водичка. Боже, я Ще плачу. п'єм водичку. Я скиблю, напьюсь водички.
Добрый день у школьной прибиральни. Вітанки. Як маєш? Вов, вы сральник у школе. Можно крутить. О, здорово, Рака. Вітаночки. У, Вітанки, А ти прикажу, сюди? не одна, ти тут почуваєш. О, що, ні? Ходи сюди. Мо. Тусуємося разом. Какашечка моя. Ма. Мяу, бляха. Живи. О, нам дали качанят. Боже, я не Я могу. так обнаплавалася веселей. У, Оу. а що відбулось? Что селяснуло? Але що? Что стеляснуло? Али что? О, пришпіль на мене, хтось виніс до вибуха. Хтось макає мене в кібель. Это за фурика. Это тому, что ты была занадто файной. Ай, ура! Робите, что хотите, у татки стать не перестану. А! Это мое опасное слово. Болтыхается там. Это джакузи такое теперь у роботов. Я сподіваюся, это все ж машинное масло там брызгает так. О боже. Біляш робила кліпи і стомилася. Так, дякую великий тобі. Дякую. Ну. Ну що, погнали гулять? Лихо Ми вже почнеться. нагулялися. Так. Почався, ви б бачили, що я бачила з гэтага стральнику, блядь. Сральниковые флешбеки будут. Как вьетнамские, только сральниковые. Все, погнали. У меня 5, это, хелспоинтов, до речі, ви мене тут отпиздили. Тому... Мені 65. А, нас похилили. Ой. У сенсі, А а колькі чого у не нас? 100? Стамину берите. По одной кожному. А у меня 51 только. А у меня Второй. 100. У мене 65. А що буває? Богема, кольки у тебе хп? 26. 21 хп дали. И на холеры! І хто, блядь, гэта зробив? Ну що, шоколад? Я подозраю. Есть у меня подозр, кто это зробил. Вау, я только збиралася стаміну сожрать. Я просто тобі проебала апгрейд. Вот стамина сюда. лежит. Сенсі, я не ж тут не працюють, правда? Говняуда. Є, ну. Тримай. Наша Нива, блядь. Ой, почекайте, дайте мне поесть На, этой. на, ешь. 50 стамину повинно быть у кожного. Так. Все, погнали. Ой. Кошел, не верно? Ні. Зараз я назбереться назад з кавалашков. Ага. Не, ну почекайте, 10 тут повинно бути. Ні. Ого. Ну, там не, ну, это ж За працу! Погнали! заправдово было. По справдному. Не. Прийшли працювати. О. Ніщо знайшов. Оп. 13 тисяч квотами поміж. Или Ну что? нихуя себе. Тепер ми усе ведаємо Ми про може гульню. другую квоту робимо, так? Ну, вушися, Марки. Наступним разом ти вже, може бути, з нами будеш, Марки, так що. Того, що ти зачинив? Тому що тут кубок забрати хотів. Не треба покидайся чиненої звіри. О, звездие.
Ты все Тодор моего хвоста хочет. Конечно, он хочет твоего хвоста. Ну, у меня есть один хвост, але я не упевнений, що його можна показувати на твіші. Я так там... ну, Я впевнена, що його нельга показувати. Ні, коли показувати тільки хвост, то можна. А там А ось як він закрапляється у чоловіка, це показувати нельзя. Локи, блядь! Да все в порядку. Локи, скотина! Ты меня ударил! Ты меня ударил на вот что я ж зараз помру. Террор галактик. І ну так працює? Хатний валд, блин. Не, это поза хатнім, ми не у себе. А. Это гостевний гвалт. Ходи давай! Вот что, нам треба далі шукати. Ну тоді не беру, двері зачиняю. Hello. А! Удила. Як мне теперь лут забрать? Бляха. Ух. Это было болюче. Эта штука коштует 11. А. Погнали. Меня там некая пудила отпиздила. Самые корыстные. Так, Ошалеть. самые корыстные. Ой. Да я на Але том не это- насмерть отпиздила. Я в стися пошли просто разом. Ну, не осуждаю. Нехай. Ми були у різних містах. Конечно. Кажи. О, Во. о, Все, побегли. пиздаем. А то мне 9 хп. Я Мені була в 12. некій лабораторії, і я чула, як Тодор Мне кричав. 30. Ты меня там отпиздила пудила некая, залез под стол, да так холера пошла под стол бить. Охренеть. Причем тут под стол можно залазить с подката. У нас ще мусить бути. Ми мусимо Что мусить быть, что? extraction point некий закрити. Їх тут 2, і ми мусимо ще у... Другая квота, типу? Оу. Та хуйве. Ну, поехали. Не, ну это жестко. Туди. Блядь. Пойдем шукать. А, это все, уже на інший Це extraction все, point. треба іншу знайти, отримлюється для Так. початку. Так, ну везите разок. Давайте леворуч пойдем. О, Локи, ты такие маленькие. О, кьют. Ліворуч. О, куті патуті. Так, бац. Треба. Угу. Это все тобі польза. Куті патуті. Все. Во, я ще. 10 тысяч. 10 тысяч. О, Нифига. 3 гранаты можем купить. блядь. Нам би ще знайти, Що? куди гэта весці. Кьюти, вылазь. Так, тут. Треба знайти, куди нам це вести. Ой. Только не кричи, коли ласка. Ох, О! Так, тут тупик. Помились-то. Окей. То-то.
Фуф. Так. Так, я принес ще некую фігню. Ти що ж ти робиш-то? Та з- Локі, Куди будь тягнуть? ласка. Ну ось зараз висвітлім, куди тягнуть. Та справи. Ой, боже. Ну так ми просто прийшли у тупик, пойдемо далі у інше місце. Ось сюди, наприклад. Сюди ходім. Ходім за мною. А у какого зоб? Верики. Так. О! Пути-потути, я где? Я помру. Ну, застається тільки один покой, яким пуділа. Сюди тянь. Ага. Так, то я поправлю. До мене йдіть. Сюди. І двері за собою, напевно, лепше зашиняти. Такими усю рон ламають. Ой-ой-ой, страшно. Монстри не куди прийдуть самі йти? просто так. Ось туди. Ну не тянет. Так ти з другого боку стань, там де лапка намальована. Ось сюди, сюди, сюди. А, Тише, не спішайтеся. так, тишей тут. О! На контрол, на контрол, на контрол, на контрол. Тут вока. Кого в око схотів? А чи тот? По ідеї сюди. До мене йдіть. Іду. Як тут кастомізувати Да робота? ти? А, ти. Давай, протаскиваем эту фигню. То есть тут было пудило, але подобно, что його тут больше нема. Так, можно подняться, подобно, что... Да, все норм, там все ще 10 тисяч. Давай поднимем за одного. Во, extraction point. Так Давай поднимем, так поможите затягнем. поднять. Давай так затягнем. Вона буде лупитися обо все туди. Не, Похуй. нам попросту и не нести. А гэта тянет? Аж занесли. Теперь вазочек. И все, и у нас... У нас две Де квоты. пусти грошей? готові. О, сколько у нас грошей. Ого, 19 тысяч. Так это мы все. Вылезь оттуль! А, Помрешь! я і не ведав. Все, тепер треба Так. валити отсюль. Ось тепер треба ніяк дойти ще туди, куди нам валити треба. Тут попростой. Ось сюди йдем. Як я пам'ятаю. Так. В наступному покої праворуч. Ой, Это тут- самое здоровое по ходе. Ой, пугайте. Страшно. О, Вже можна вставати. Чому? ось сюди, сюди, сюди. Я просто боюсь. Біжіть сюди. За нами. Погнали, нема часу на карачках повсти. Подкати є. Пусть монстри ніякі не добіжали. Є. О, хіла дали. 25 хіла. А чему я не могу? А, ось. А чого не 100? Потому что офигеем от счастья. Ну. Ніфіга собі, во ми малайчинки. Ви Ну. бачили, скільки ми заробили? Страшно. Огроменные гроши заробили. Сколько? Ууу. 32к. Ого. Это 10. 10 всіх гранат. Так, кому блін. що, гэтаму гранати. Я тобі гэтай гранаты запхну у сраку і у гэтай, і у кибель посажу. Давайте О, апгрейд вау. ХП. Вау! Е! Все, зеро, гравіті дрон. 28 тисяч, не треба яно нам. Та сеть. Да Локи, да купить усіляке говно купляй. Так это геймченджин. Ага. Ну,
Конечно. Иди, ты выбухнешь на оброс, покуль мы будем ехать на Во! миссию, да? Глядите. Кто супрать гранату? Так, блядь, кто? Кто здесь? Это мой сральник. Это На. Ты разумеешь, что ты только что села мне на тва... Пойду я отсюда. Иди отсюда. Так, Иди, апгрейды. иди за собой, блин. И там сиди у своим сральнику и это. Мы можем Да, кому-нибудь еще силу и бахнуть. Ой, дякую. Дякую. Стрэнс, я бы Стрэнс взял. Я закинула одну уже стрэнс. Можешь еще одну закинуть. Я докладно выглядела всем насральник. Что такое map player count upgrade? Поглядите, какие крутые дроны. Хрен его Как видно. можно Можно не размовлять? купить. Map player count. А с кем ты у сральнику размовляешь? Ким ты там С ким ты у сральнику размовляешь? размовляешь? Я со своими внутренними демонами спердалять здесь. Ой. Я размовляю с демонами сральника, давайте не будем перешкажать. Так. С какадемоном. Демон с фекалоидом. Так. Шоколоид! Шоколоид? Какадемон. Куэ, Я могу з покушальниці робити зараз погляди на твічі, там до мене хуй-тузі прийшов. О, стрэнс. Тебе в очі торчать з покривки. І ручки з кібля. По боках. Шейхи, приходьте к Ось нам. гэта- Так, подписывайтесь на Богему. І воно все подимає. Ти того, що робиш більш сексі голос, щоб мені, це не буде працювати. Шейхи, приходьте к ласка. Нам шпат не Закидайте меня грошами. Не мало, не мало. Я... Закидайте ей грошима. Так, закидайте меня Больше, грошима. больше грошей. Больше. Так, коли ласка, больше. Меня зараз забанят за suggestive content. Мне подобаются великие пашики грошей. Ладно. Подписывайтесь на Богему. Так, І на всіх остальних. Глядzi, Тодор. Локі демонструє, як працює дрон і пропонує взяти його замість всього гэтага. що? Він типу... Вон, бачиш, за імльодай, носить меч. Що, він носить усе? Кольки він носить? Так. Так. Усё, гэта Zero Gravity. Ну давай поспробуем, І ладно. він подимає любой, гэтай самий, я так розумію, любую ваху подимає, але тільки один Мгм. предмет. Ага. Тільки треба один дрон кинуть. Ну я тоді хочу один апгрейд на стренс. А, нам не хопить. Ну давай дрона бери, кольки он. Ой, почекайте, гэта 28. не той дрон. Почекайте. А где гэты дрон? А я не ведаю. Почекай. Ролл дрон. Гэта Не, рол-дрон. там Zero Gravity дрон. Я ведаю, я зрозумів. Дрон. А ось во гэта. він. Во, глядите. Вот демонстрация, бачите? Кинул, полетело хрен ведай куди. І як ми тепер это достанем? Zero Gravity дрон. А? Повинно працювати. А може отключить можна? Ну не подобно. Не, я все ж апгрейды возьму. Я А что... ён полетел у трубу, якая нам гэтае самае, мы цяпер не можем яго прыбраць. Так, Ну гэта Zero Gravity дрон. Усё. на то он и Zero. Давайте апгрейды накидывать. Ты ад Так самага давайте пачатку гранат. гэта прыдумаў? Почекайте, давайте гранату кинем, и он спустится.
Може, хлопаки? Во, глядите. Можно ищи хелспаков тронки, набрать? запусти. Так. Так, это огроменные некие. Ой, на 25 хп закинул. Ой, мне 63к. Стоп, он нам заликуется там гэты дрон зараз? А ты думал, я тебе про что? Блять. Я тобі кажу, що він залетів у трубу, яка залікує, і ми тепер не можемо його прибрати. Да зараз ще Залікає. зроблю. Так это ну, лёс, здається. Нам треба оторвать гэты двери і з їх залезть. Все, глядите, ровненько. Ай, хрен с тобой, давайте брать, Добре, погнали отсюда. звірю. Выйди оттуль! Блин, В Живи. принципі, він заслужив. у меня одно хп. Так Но тобі треба. это твои проблемы теперь. Погнали отсюда. А давайте купим хп, пак. Ні. А у нас нема тепер він хоче грошей. купляти ХП. Тепер він хоче купляти ХП, ви поглядіть на його. О, ти як ти колір змінила? Я узнеслася на твітри, і тепер я змінила колір. Могла бы рассказать, конечно. М? Могла бы рассказать, конечно. Добре, О, натисни усё вернулось. Escape, і Ага. там Change Ну, Color. сюда. Угу. Все, запускайте. О, Вот. дяки. Во, глядите. И шо він робить? Не О, буду. Шрек. А я не бачу. Шрек. А, во. Шрек. О, ну тут одразу Где, бачиш. где, що- где выбирать Шрека? Escape натисни, і там кольори будуть. Ну, Change О. Color, і після Change Color. Над моделькой. А, О. Буду жовтенький, как вы меня далеко бачили. Ой, ой, ви зеркай так мило виглядаєте. А дітей вам сімейний здимок зробив. Дайте. У гэтага гравіці дрона мало вельмі энергии. что? И она закончена? Попозируйте, коли ласка. Э-э-э. Ну, Ла-ла-ла-ла. ось, ну я Ла-ла-ла-ла. Всё. А, Наступи на меня. Что ты мне в очи зазираешь? Муа. Муа. Я так його поцілувала, що він упав. Укатился. Ха, подкат. Гляди, гляди. Гляди, подкатил до богемы. Да, Ярике. Куди? Зараз я ще до Локі подкачу, зараз стаміна буде тільки. Де Локі сховався? Не до його Ага, ось ти де. Зараз я і до тебе подкачу. А, подкатил. Поехали. О, вау! А кто это купил? Ты! Ти! Не, я ніколи не куплял. Это ты нам купил. Так, Ну ось так і підвесив гэтую гаўніну на дрон, і дрон запустив трубу, з якої ми достати яку не Да змогли. ён І купив. вийобується, ён... что? Так і задумував. 2 Взяли поінти. Ти дрон? його купив, ти з ним і тягайся. О, Что? То Ентісен? і що ён іграє ти сім'ї. О, Тодор. О, як гэта мило. З богемою все вельми весело, так. Да положи ти. Ти поглядите, ён... Давайте О, я думаю про Эру весь час. А что я? О, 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 Чего? боже, ну спинися. Cute. Да що я-то? Твоя жонка побач стоїть, ти що? Потому что ты рыжовая.
Не, тому що ти на її глядів. Ні. І вона стоїть Ну, ось сюди йди, Богема. А, все. Може ближайший просто гулять? Чи це все ближайше просто? Так, просто Так, ближайший. а. Ну. Просто вона стояла ближай за всіх. Пулсом. Полісом. Ау. Ой, Хто мені Давайте. перед носом двері зачиняє? давайте активую міну, коли хтось прийде, то, ну, Ось коли хтось прийде, то деактивуєш міну. обороніться. Да он хочет, чтобы мы подорвались. Да ні, Так. я ж Так. попередив, я попередив. Гноми хуекради! Та бо к нам з Богемою можна не переживати, так? Нахуй. Нахуй. Сука. Ходи сюда, паскуда, блядь. Всіх перевалили. О, лут. Что за... Ай! Блядь. Раз колотив. Я Сколотилка. могу. Музыка, музыка. Що це було? Що там такое здарилося? Вядіть сюди, тут є міна. Ти все міна. А я на за это? Так, я на это. Я мертвый. Не. Курда, и он там стоит. Мгм. Ой. Ой, боже! Я Ти- весь ти- час тут була. Ви навіть розмовляла. Шептом, правда. О, алло. Мені здається, там Тодор помер. В походе. Повезі так. Можливо, так. Ой, тут гэта іншапланетяне нейкі лётае. Нехай лётае сабе. Реально іншопланетник. Медитує. Там стоїть хто? Там іншапланетяне лётае. Ой, 7000! Ах ти крив. Спритний і вельмі досконалий робот. Що ти тут таке своїм? А ён же льотає, ён на міну ніяк не стане. Ми станем. Там во, хуй я... лётає. А, я Пані не стану, льотає. правда. Что меня забило, блин? Не, не стану. Нельзя поглядеть, что меня забило? А де мой дрон, ви бачили? Я Вот дрон он. збив. І он тут лежить. О, вот, давай. Заради його. А я? О, жовту таку ваун. О, зараз понес. А як ти довідалася, що він так заражається? Мені подсказка випала. О. Ай, ну вот. Іде. Зато и можно посидеть, по этой тиктоке поглядеть. Та-та-та-та-та. А, блін. Та-та-та-та. Треба купляти ще. Так, бляха, я, до речі, Скільки дарма часов? напевно чатик. Ну, Ой, Energy Твіттера не Crystal, я оцінив. бачила, продавалися такі, ага. Ну, ладно. Все, ось нам ще я А не ти мені треба. казав, що апгрейди моці безкорисні. Ось це твоя цацка безкорисна. Положи У її назад у сенсі. корабель. Да ні, Просто ну, в сенсі. Положи її назад у корабель, щоб ми її хоча б не стратили. Ту-ту-ту-ту-ту. Богема! Где она пропала? Богема! Я ж- Богема! Ти про міну сказав я? Так ти ж казав про міну на перше, що було Богема! А, добре. Ого. Ти тут? Та-та-та-та-та-та. Добре. Я не веду, де ти. Ля-ля, ля-ля, ля, ля. Ля-ля, ля-ля, ля. Ля, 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 ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. На-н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 а-
Ох, зараз їх, конечно, не збирають, кот. Та Ох, блін. не збирають. Тому що треба воском користатися, а не вийобуватися. Дай. Треба дроном. Треба дроном. Ой, що колесо в дистракт зроблю. Де здох же твій дрон. Та ні, я ж уже зарадів. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Не, ну все равно не будешь шутным. Ну чому у тих гульнях роблять так, що люди, які Блядь. помирають, нічого не можуть робити? Ніяк не удзельнічаюць у гульні, боже, гэта... Вы яшчэ даўжэй там гэта ўсё. І давно ти заданулася? Я не подумала. Він залез у пралку, а тут шипить? Походе. Він гуляє у кота? Здрасте. Чим ви займаєтесь? О, добра шипіць. А калі о. У. Хто сказав? Локі, хто ж є ще? О, гэта добрая фраза мне падабаецца. Ну, зрабіце што, ну. Мне не выключаешь, что меня Локи забил. Ні, Плохим ну капканом. треба донести усё, я думаю. Ты меня У нас есть забила. что не есть? Были вазы. Ну, были. Теперь нема. Не, я не могу. Чи ні? Локі? Нема ничего. Па-па-па-па-па. Не, ну не может быть, что тут только 2 вазы. Локі? Ось Little Company? У чым перавага Little Company? Тым, то там кожная катка, яна абмежавана па часе, максимум 12 хвілін. Что ты там светишь, ходишь? Тут гэтага абмежавання падобна, там што и няма. девочка, это почварено. Так сховайся под ложек. Просто з часам падобна, што больш актыўныя монстры. Сховался. Адна Эрыка ходзіць, гэтыя схаваліся. Во! Ходзіць, збірае лут. Шукае, малайчынка. Ой. А хто тебе з'еў? А это с дробовиком. Ну, мне хаця б не будзе не так нудна сидзець тут аднаму. Не, ну это там Dream Team. Ага. Я ж одна не вытягну. Всім одна сидить. Было надто напружено. Глаза не вытянешь, до речі. Да. Ой, блядь. Не, ну нормальный план был. Мгм. Ух ты. Нафіга яна цягне гэты вазочак? Ну, поглядите на эту разумную голову. Дабує. Вітанки, Міхась, дякую велике за рейд. Дякую велике, що прийшов. Бляха. Зараз я вельми травматично помру, напевно. Не, ну
Мгм. Богема тяне вас. Это Нина. Мгм. И она шрифтом так и не научилась користатися, что ли? На. Пизду. Щось і закинула. А, ну. Ерика намагається тягнути кубик, і він не їде. Потрібна допомога. А ведаете? О, хтось є живий, ходіть сюди, мені треба допомога. Боже, А ведаете, тут же треба Ты дрон. где? Треба дрон, на так. бошта дрон. Ну, Так, так, так. Як ти Я про це не скажеш? Это дурные хлопцы уже все Я не киданули. Допоможи мені куб засунути у тележку. Дурні хлопці, мені ввогуле Так, подобно, я що ти тримаю. забив Локі. Капканом Ні, гэтым, як? що? Бля. як я мог забити? Я каля капкана Ні, ну, помер. Це капець. Ах, Ні, Я одна його навіть що приподняти ти не так змогла. кажеш? Їх ним Може, давай ми його не детектив просто. Ні, простій затягнуть, бо мені здається, ми його так по дорозі згубимо. Ой. А треба було апгрейди купляти на моц. Допоможи, Так, будь так, ласка. так. Опс. Ні. О, Це здоров. дрон. Здорово. Ведаете, там дрон потрібен. Ага, Ага. я больше твоей порады не слухаю, Локи, блин, сам разумный. Пришел говнюк, и он такие, I'm here. Ну ты, конечно, я не думайте. Я думав, я зійшов. Спокійно. Где ты, курда? Де? А, блін. Там стріляє. Є! А як корону забрати? Чому я не можу забрати корону? Король Кінг лузеров! лузеров. Є! Є! Лисена N-Books, А, в а. клубе. Сподіваюся, тебе не сподобається. Єй! Переможця! Ех. Нечто я Що ви не так наладила. Галактик. Вітаю. Ех. Ех. Ну, все спочатку? Нічого. Ну так. Ми ж померли. Але нафіга Але тепер тебе лузеров? корона. А, у Тебе меня корона т- теперь? Так, Офигенно. А Класс. забрати ми Мило. можемо? Теперь я король Твича. так. Все на меня подписывайтесь, я король Твича, король Так, Твича. все підписуйтеся на Тодора. Так, все подписки мне. Зараз шатаут кину, почекай. Зара, усе мне, усе донаты, усе мне. Ты, Веры так само Ага. мне. Все мне. И пиздюлей от монстров так само. Что тут бывает? Ух ти. Здрасте. Эрика А що прилетела. таке? Уи! Та мені схопив нехто і протягнуть через весь коридор. Фига себе. 30 хп зняли. Ого. Тите! Че вот стоишь? Переходим. А Я чого ми шатаут пішли? роблю. Ага, коли сидишь, шпиль не отрабливается. Fake asshole. О, я ведаю, що треба сказати. О, я так само. Я так само. А я ні. Блин, я не так подумала. Кто ошиб? Part of the queue, part of the ship. А. Он ее поисорбил унтаз, хотел. Погнали! Полетели. Нам треба збирати это. Тут.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Частка команды по кораблю. All your base are belong to us. Make your way to destruction. Ха-ха-ха. Ага. Что, тут ничего? Где лут? О. Ой, тут некая кров. Так, треба за вазочок сходить, я пойду. Так, я Так, сгоняю. Нет, давайте потянем. Ні, треба вазочок нести. 100%. Ерика там лається з Локі. Давай, на shift тисни. О, малыш. Куда ехать? Туда Праворуч ехать? тут. Так, сюди. О, шары Оп. некие. Тю-тю-тю-тю-тю. А. Ой! Ауч! Да за что? О, Оп. вітаночки. Тай. Вітаночки, рейдери. Здорово, могильщик. Ой, дороги могильцы. Эп. Я несу гроши. Не подыходьте до меня. Важный лут. Оп. Тю-тю-тю. Это Ніхто кому? собі ці цікаві рейдери. Чека, ты это про кого, блядь? О, гляди. Тю-тю. Не холера себе у тебя глядачи мои. Гэта было не така. Ну. А мы так и не доведаемся, до кого это он сказал. Я так розумію, що до мене, бо... Ну, Это хаве. тебе. Я его это ёбну. тебе. Так. Ой, блядь, я зараз его ёбну, блядь. Я уже ёбну. Я так само ёбну. Где она? Болотномовный. Ну, бачно. Мені що там написав. Бачно, що болотномовний. Все нахуй. Так. Ой. Ось, ведаєте, Сюршить. перший, напевно, російськомовний глядач у мене на каналі, і одразу Ой. так показально. Віншую з точином. Так. Отсюда починається твічовська кар'єра. О, гэта што? Мгм. Насамрэч, дзякуй магільшчыку, павесяліў. О, гляди. Ну, сорок. Вазочек чому покинули? Показальны расстрэл прыгожы. Да, добре, я принесу, не хвалюйся. Я ношу туди-сюди, покуль ви тут. О, тут... Пакуль я тут жирабасна. Ну. Там прихожу, напевно, гэта пісаний Я зараз вазок писав. потягну, не хвалюйся. Почекай. Несем. Всё, неси. Гроши. Стойте. Оп. Я принесла. 2000. Носорога принесите, как... Тут некий детенок. Это Что? лялька была. Это просто детенок смеялся. Чего вы полохаетесь, да? А вы Там був нейкий слуп, який у дим розпустився. Ну, детенок А мне смеялся. поебалу дали. Ой, богемі дали поябало, а ти кажеш. Хе-хе. Ла-ла-ла. Так, а до речі, Хто ну їх пофіг. їздила? Ми все перемогли. Не, дайте носорога. Ну, 10к. Треба больше. У нас 600 написано. Уже некие ляльки пошли спауниться. Я их боюсь, не треба. Не бойся. Они тебя боятся больше, чем ты их. Ой, я ще тут это, грамофон, бачиш? Патефон. Зараз заберу где. Вот тут, то есть на верхней поличке. Ага. Блин, а где вы? Ось туди. Наперед. Ага. Є, мабуть, якісь квартири, ну.
Куди Ауш. вони? Без нас? Ну, ось так. О, патефон. Ну і куди? А все, нельзя? З собою заберу. Ой. Все. Ну і що? Так ми вам казали, ну, Локі казав же, що... Да я вам 3000 я Но. шелесту, блін. Уже І я. що? Кому потрібно це 3000? Нам! М. Ти ж гранати куплять за щось хочеш. Ось, одна граната лежить, другая граната. О, Дві все ж таки гранати не будемо отримаєш купляти тепер. гранати. Тепер не. Харе топтать гранати. Та дай! Ой. А где оно? Ой, не забивай только. Я нож простой. А натисните... Ой. О! Там щось сівило. Натискай. Страшно. Слідуючий як это. Сховаю селект. Дякую. О, тут всё. Ту-ту-ту. О! О. Ой, Поехали. блин, не шипи тут. Мгм. Дякую. Як? Погнали далей. Ой. А, у нас гэты. У нас закупы. Крополис. Локи гуляє у кота, і он залазить во всякие вузкие места, Стамина. шкодить и шипить. Ага. Мы можем на стамину проапгрейдиться. Есть 3 апгрейда на стамину. Я еще ни разу не бегала так долго, чтобы мне стамина скончилась. У меня постоянно скончается. Я беру стамину. А что такое map player count upgrade? Хрен його веде. Додатковый гулец? Ні. Напевно, ні. Стаміна. А чого ми там накидали вже? І, блять! Ён Ой. спочатку, ви поглядіться на його, ён спочатку гроші не те саме, а потім гранати накидує. О, глядите, вазок. Вазон. Ой. Ах, это мини-вазок. Це додатковий вазок. Сколько он коштує? 18? Нифига себе. Так, 18. Так, 5000 у нас закинуто. Где еще один апгрейд? Куда уже полетел? Боже. А їх було 4? Так, я 4 штуки закинул. Ось, не. Оранж. Не то. Ось і проснулася. Кого? О! Ярику забил. Ах ты гаунюк. Ой. Да я учусь кидать гранат. Ярику забил, бляха. Да и никто не забивал. Ну, добре, що я не веду. Ой, тут занят. Да блядь. Ти йди на. Там ще кабінка есть. Ну и сиди тут одна. Ну и буду сидеть одна. Принамсі мене ви не заб'єте. Эй, верни меня! Я там сижу, я хочу... Куды, блядь? Верни... О, глядите. Пусти меня! Пусти меня! Буль-буль. Що, Марки, як життя? Як бачиш, мене життя не дуже радує.
Буль-буль-буль. Та щоб ти подкастки. Все, поехали отсюда. Кому я не допомогу? Кирюху нам забили только, ну. О, Эрика поднялась. Эрика, ты живая? Аллилуйя. У меня теперь 1 хп. У меня было полное хп, теперь 1. 25 хп. Ей, ну вертає. Ой. Я на не Что будет. да, я потом не буду. У меня будет 25 хп. Я Да. Мені насидіться поширить. Да не, Ты я ну просрал все вертаю. мое хп, гауню. Не, я ну вертаю. Я ну вертаю. Нихуя ну, я Як не це вертаю. зробити? Та тут якби це би, ну, не Як це лічиться зробити? вже. А. Да ну мне вертало. Ну, поглядим, як я наверное. Можно Или вырываться ты всё равно пукаешь. Да не, ну вертає. И не на стрибок, а на скок. Ну, Добре, я по-моему. вже сховала. Мені тішотка з Wild Hunt. Так, и снова мне под ноги некие гранаты кидают. Як ты Поехали прибыла, отсюда. новенькая? Я лучше. Поехали отсюда. Мандрагорка ты, мандрагорка. Вытягнули ее с горшешкой и крышить теперь. Еще один ход. Destroying Slackers. Та-та-та-ра-там. Enjoy the ride, recharge stuff and gear up. Ага. Айтемы можно в инвентарь класть. Апгрейди берите. Ерика, з'їж хпшечки. А кольки у тебя зараз? У меня 75 зараз. А, ну тут Ну, нехай вот, лежать нормально. тоді хпшки. Нехай лежать. Берите апгрейди тоді. Апгрейд. А это богеми дает? Ешь? С. Поехали. Мы ще не всі гроші света гэтага заробили. Нам треба больше грошей. Тю-тю-тю. Дякую, дякую, Маркі. Тю-тю-тю-тю-тю. Мгм. А Марки все спойлеры, подсказки дає. А, ж. Не дає він мені підказок. Я Подивись. бачу. Я бачу, я бачу. Ми все бачимо, богема. Я все бачу. Вигорожувати його. Ми просто розмовляємо. Так. Ненавито. І що там на так трима? Ховався. Абделдер. Кот. Ну добре, сиди. О, Это все про тебе. о. Чуткая правда. 999 коштує. Робот подделку и не станет лгать. Ось, і он ненавидит, що подзелка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Что подзелка мне означает, что он панить. То да, слухай. А, Зараз. добрая идея. You know what I mean. Так. Пойду помру, може. Жить так тяжко.
Нечто тут не... Тут никаких вертолеты! Монстр! Ай. Два монстра, бляха! Я казав, что некая крыпи починается. Ла-ла-ла. Где тут? Ваш только что на... О, есть. 200. Две 800. Офигеть. Полову ХП мне снес. Это не я. Да, конечно, а кто? Ну, боже, почему? О! Я на меня. Ай-яй-яй. Так. Теперь все от меня залежит. Это не я. Я ще боїмо забрати. Так. Не может быть. Так, отрывливается я вас видно. Ну там была здоровенная почвара, а Там потом иди полез огроменные. и снял мне Иди полову огроменные. ХП. Локи снял мне полову ХП. Ви покуль лаєтеся, не чуєте, що де монстри ходять? Ну слухай, я маю право зловаться мне. Там Локи ще снял на полову 3000 ХП. застався лут. То, що нам треба Давай, для може, охоти. подкачу ты... Може, тоді вазочок подкачу? Ну можеш. Здорово. Що з тобою стало-то, а? В сенсе, а что ну? Тебе... А, ясно. У тебя рыба сидела на твари, у тебя был глубокий вельми голос. Басовитый. Нічого. Так. А, И маска была некая страшная, ну как Ой. такой рыба сидела. Так, і він ще блівав зеленим, і гэтым зеленым ён наблівав мне на твар. На Та 50 ну, хп. це не я, це риба. Навонитовал. Вже... Мне треба отдести на хвилинку. На базу только сходи. Залезть-ка я у вазок. Там можно. А ти на Q натисни. Так, что тут? О, ну-ка. Что-то. Ой, я знайшов некую голову. Подкатите вазочек, коли... Ой. Бляха. Так, кольки там? 2000. Треба ще на одну, на 1,5. О, есть. Ай. Ну все, тягнем. Ще корону. Так, я вернулась. Стой, забери корону. Там еще одна лучина была. И ебашу. Пусть тут 10. О, Где у меня все? несу. Лучина не... Кину. Наперед, только наперед. Только на перо. Так. Валим отсюда. Поведали, что можно поделиться своим ХП. Як? Як? Схопить за шию. Спільно. Еп, полетели. Ой, залетай сюда худшей, богема! Богема, залетай! Корабель! Ай, навошта мне гэта жыццё? Пойдем сюда. А придется жить теперь, все. Ну что вы наробили?
А ось так. Ах, Живи! Ой, я водички... Живи. Ой, у меня кава есть. Какая нафиг водичка? и не думай... А? Кример. А? Дикое полювання. Дякую. Дякую за скример. Напужалася. А? О. Погнали. Оп. Вітанки, дике полювання. С, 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 С. Make us whole. Make us whole. Great. И она сидела тут, муркотела, ну... О, тут мама ее. Полетели. Що ми сидим? А, ще одна Бляха, я ще один пункт А, блин. на вивоз. Ну і на вож... Так. Ну, нічого, я зараз знову помру, Марки, будемо з тобою тут паркатати. Не. О. Ну а вот сдачу привезли. М. All your base are belong to us. Which us? Пёр. Ой, а лут-то на мапі позначений. О? Хіба? Так, Серйозно? жовті ось лутины на мапі є, кропочки. О, мило. Слухай, це правди. Весь гэты час мы маялись, Так. не ведали? Очвару не показують. Магчыма, так само показують. Оп. Такс. Ну, нам отрымливается туды. Туды иди, коли вас. Туды нам. Пробач. У нас А два тут запасує варіанти. корона. Ховайтеся! Ой, блядь! А я казав, ховайтеся. Я ночую. Що ти сюди прийшов? Я збег. Тобі ж А, це не я подобається? А Ерика де? Вона зосталася там. Зараз пойду по її. Ну і збіг він. А Ерику покинув. Ну що так робить? Так, Ерика мертва лежить. Ерика померла? А де вазок? Тут. Все, Ерика у вазочку. Ні. Так, там некий лут зостався великий. Так. Ой, Локи под... А, не, Локи живы? Нормально. Я живу. А, это Локи нести. Ну погнали трохи понесем. Всем! Тимворк! Вор. Эй. Як би його ще туди запхнуть? Ой. Запхнули. Так, вот где выход. Можливо, ось наперед Ось із туди. чогось зараз. О, хто ви? Тоді. Ой, льотайнейка піздостня кусачая. Ай! Она теперь будет вливаться. О, Бла-бла-бла-бла. Уи!
Не подыходь, не подыходь, он ванитує. Уи-уи-уи. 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 Ума. Уи-уи-уи. Уи-уи-уи. Бля, ну тебе провонитовало. Больше Берстейшн не ногой. Не, буду. Не, може Куди не далі? Ось тут некие звери, напевно, сюди. Так, тут. Десять тисяч треба. А, у нас нас хапає. є. Так. Так. О, ми малишенькі які. А що зараз робимо? Куди біжи? Ну, зараз у нас заберусь, готов все, і ми валим на базу. Все, валим тепер. І О, вона Ерика. якось життя Ерика. демонструє його майстерство. Е? Где Америка? Ага, іду. О боже, захрасло. Ой, почекай. Сюди. Валим. Валим! Обход. Где? Выходим! Ах, казуали. Казуальчики! Вы чего? Вы где? Да ну. Где? Все живы? Я ну там, у тим покою ще. Ось Ерика. Ну иди сюда. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я Ерику двойче Ерику вирятував. А, їй нема куди запнутися, кроме як сюди. А, во. Піднялася. І так може. Ех, я двойче Ерику вирятував. Так ось. Так, тільки нічого, що перший раз я про себе померла. Без мені? Ну, так. Ну, проз'яву. Ну і що, зато вирятував. Я... Чого про його? Так. Ну, я шептав. Тому що ми разом ховалися, і він включив некую балаболку свою ось эту Make Us Whole Again. І монстр загрився, мене ні. А він збіг. І побіг до себе ховати. Фіга собі тут склад. І хари кидаться гэтым Ён говном. шептав, ён на нас монстр нагрив. Ясно. Тодор, як на твоєму місці не зламав, які з тобою знаходяться у одної квартири? Just saying. Ага. Що я нам не зробить? Я Пусть. тобі потім скажу після стрима. О, А на стриме О, больше Hell's Upgrade. двух говори вслух. Грей. так, Тому я і не кажу. Ну кажи. що? Щось приємне. Ах, Шима. Але гэта не за тое, што ты мяне забіў. Ага, так. За то, что я няшка и его голи классно. Так. Амина апгрейд. Я, короче, накидываю апгрейды. Так у нас уже на 64к накидано, а у нас усього Ты, 26. блять, боже. Я нічого не кидав. Возводшик, бля, хтось себе припер. Нічого собі. Закинул. Не кидал. О, можна зробити, каб у нас 2 вазочка було пришпільно.
Я думаю, треба стрендс брати. Так, Так. мне силы вельми не хапало. Луки. Или там сила только одна была, хіба не? Луркають, яни там луркають. Так. Каміна. А, все. Больше не лезе нічого. Де вона там села, бляха? Це розслабляє. Блядь, ну прийшли. Конечно, прийшли. Так. Мы тут стримим разом, а ты пошла сама, села и не размовляешь с нами. Ходи. Я в ваших конфліктних ситуаціях не удельничаю. А это не конфликтная ситуация была. Ну, ви купляєте, це завсюди конфлікт. Мы уже все купили. Ну, я уже все Ми купил. вже домовляємося. Добре. Я перестал намагаться у перемови. Просто Та ні, закидываю. ну, я вже зрозумів, гранати, ну, це... Я просто выкидываю все, что не треба. Ну, у тебе корона. Там, я А думаю. дрона не отрималось викинуть. Я сподіваюся, ти за корону блакитними пальцями триматися не будеш. Желтыми. Ой, глядите, вы бачите инструкцию? Ага. Тут можно несколько предметов брать. А, ну так, Ладно. это типа гранаты. Не лут. О, хорошо Ага. видно. Блин, Ну, А да, можно видите, я там возьму было апгрейд на куплять, силу? ой, а я на здоровье. Я хотел один брать. Я их два, сдается, брал на силу. Так, Я взял. Вот сюда. я тогда возьму другие. Яры, возьми на стамину, капшиш. Вкусненько бегать. Долго бегать. Дякую. Так обоємо ось тут є шипак на здоров'я. А, кому-небудь потрібно, напевно, більше. Ну якби це би тобі. чому? Ну так. Добейте Ні, ну, ериці. комусь, хто корисний у цій сім'ї. А где пак на хп? Я його бачу. А, Ось ну він 8. лежить. 8. А, дик это аптечка. Ну, аптечка, Ну, так. так. Ну, дик. Куль не треба нікому. Ой, що за подлодка? 2 екстракшена. Угу. Так, я на... Я тут раз правди по королевству устроился. Ой, Оу, як тут. Арфа! Так, ну її треба нести это, гуртом. Уважал. Не, мы ее, я туда не зал... А ты Чё? сказал, не залезешь. Везем її отсюль. А, тут еще один покой. Зараз я хотенько погляжу. Далеко не отъезжай, коли ласка. Я не смогу уехать далеко, мне треба будет твоя допомога. Тут подобно, что... А, не, есть что-то. Годинник. И она упала. ух ты. А грати на неї можна? Мы ее так, ну, не затягнем так. Ее треба в руках нести. Да не. Затягни. Во. Она у двери не пройде. Да пройде. Бачиш, не проходить. Так а ми підняємо, ти гляди, ось отсюди. Ось. Проходь. Ага. Затягни її ще. Чекайте. Ать. Вам допомогти? А, Так. о! О! Во. О, Не, її треба руками нести. Та ні, ну на, ну. Ну, понесли. Тодор, керуй. Богема, иди спиной. Стойте, Ой, стойте. пробачте. Ось так. У. Наши. Заносите. Заносите, давайте. Мне. Бля. Ай. Все. Владим. Давай.
Ну гэта реалістычна занадта. Ну і все, гэта можна здаць. Так, это Так. здаецца. Ну все, богема, гуляй на арфе. Але моя тебе пора даграць. Прошу. Валим. Ховайтесь под столы. И кресла. Где эта херня? Нічого не бачу. Она что, задеспавнилась голова эта? А? Гроши Гроши покинула. Она, напевно, сожрала когось. Ну Лаки не бачно. І богема не бачу. Богема была живая. Не? Є, голова там, у нас у этом самом, бляха. Тут и качка. У нашій хаті. Тут еще и качка заспавнилась. Так, я бачила качку, бляха. Как это забивать? Мама! Ой. Та-та-та. Голова. Там до холеры лута. Тральникусе здесь не звыкать. А, блядь. Здоров. Кого няма? И он пошел Гэта так. Локі. Я Гэта бачу. Локі. А, чырвоная гэта голова Локі. Тебе похилиться треба? Похилься А, може. що? А, може тебе похилити? Я просто с собой заберу. Добре. Так. Лепш ти похилься, якщо ти більш корисна в гэтай темі. Голова ніде неподалеку, будьте уважливі. Да. О, тут лут. Бідний Локі. Битанки. Лялька. Ти там. Лялька, так. Там недзе напереде ще качка і лут. А де наш... Вазочка нема. Сенсі. Його подобно, що розвалило. Чимсі. Охуєть, я не думала, що так можна. Та-та. О, і тут лут. Ваня! Я знайшов сауну, лазня, кому помитися треба? Яха. Акуратно. Тут лазня, не треба сюди. У мене тут ваза на 5000. А де... Куди Ага. нам істи? Ой. Не сюди. Блядь. Поебала. Я почув лут. Был лут. Я голову туди понесу. Так, отрымливается. Туди? Я страшно. Это. Ё-моё, лут не ломайся. Ой, так, добре. Телевизор 6500. Нечто корыстное. Тут. О!
Може і не збираємо. Хоча 16 тисяч. Здається, це нереально буде тут. Ой, так. Что отбывается? Спасибо. Вы лут забирается. Еп, на ложешек скину. Раз. Ты-ты-ты. Намасованная срака. Так, Тодор. О, боже, спокойнейше стало, важно. Прошпильно. Воу-воу-воу. Что ты с лялькой бесит? Ну. Ой, ну тут нормально обнести можно. Ну, это добавить. А, усе я зрозумів, як ляльку нести. Окей. Нам треба зараз буде телевізор принести. А, даруй. Это не я, это лялька. Лялька шаленая. Вы правду. Ты хочешь просто за статку сам нас там... Так, Да тише, ты не разбей. давай, иди, неси. Оп-оп-оп, оп. Ты, боже, не. Что, блядь, отбывается? Чому мені перед бочами твої? Ау. Тодор, осторожней. Боже, я скарбонку принес. Ты. Что вы накинули? А! У моих... Ай-яй. Ну, коли человек находится у чате в моем канале, волен стать по-российскому чате. Кшталту. Я Йому людей... не за російську мову накинули. А за что? А Эх. за За что? те, що він почав вийобуватися. Что он такого написал? Ой, Перше поп'ю кави. наїхав на Марки, потім він наїхав на кого, я не пам'ятаю, на когось в чаті ще так само. Ой. Он там суму. О, уже не сумаю. Ну, Мгм. я зробила, що могла. Я принесла. Ну, їм зосталося 6 тисяч натягати. Може і дадуть ради. Да ну я бачу все добре. А, отримую. у гульні що відбувається? Ну, О. ось, пиздец. Тирашу відбувається. каву з кав'ярника. Ну просто. Ми помираємо. Luxury life. Пригоже жить не заборониш. Бля, Аккуратно, Тодор там помер. ворог. Тодор помер. А, Тодор помер. Ага. Блин, Не, ну. Тодор. Ну что ты И нас коли его откинул? был Small Health Pact, где он терялся и помер, ты что? Ты не просто помер. У меня просто у кишени был Ну, хелспак. Сколько у тебя здоров? 26, а у тебя? Ешь. Яры у меня больше. Якости. Эрика. Меня по шварах эта голова летушая споймала без стамины. Я не смог сбегши. Не хватит. Тут реально треба стамину Нам треба берегши. ще 200 набрати. Экономить. Ага, 7000. Я вже Ой, забувся, бля. як я помер. Ну, добре. Напевно, так само голова. Так, у нас у соседнем покое лута до ядра Ну ничего. так хутко отримлює. Мгм. Ну, до речі, не хоррор, я б сказав. Ну, я, ну, як это, як Little Company. Только что не так страшно, потому что можно отбиваться от монстров. А, Ой. ну, так. Ой, Блять, не сколько они зараз вытратили. Ну що пробач, это А, же это нам агулам. Что-то. навіть не поглядеть, що у них тут є. Мапу не поглядеть. До речі, треба буде у Little Company ще погуляться. Ой, Ты что, боже что, ты что? мой. Поглядеть, що там. Трошки. Ні, що Там ви. апдейтовано виходило? По ідеї.
Та не ведаю. Я про то ж. Угу. Во. На уже на 11 тысяч на лутали. Ну, нам еще пятеру. О, у меня идея на плагин. 5 рублів таку бабки можете скрасти. Треба написать плагинчик для гэтага. Карина. Для Streamlabs. Дебютные. Плагинчик для чата. У яким можна буде наладовувати хитрі фільтри. Ведаєш, ну там забанить слово, наприклад, щоб не вивозилось. У чаті, каб яно з'являлося, а на екрані каб не. Ведаєш, ти по російськомовних стимулювати білоруською писати. Хочеш, каб твій комент потрапив на екран? Ось, по-білоруську пиши. А? Какая хитрость у меня. Не, почекай, а где чат? У тебя ж нема чата. На экране Я у меня не ж есть чатик. Ты туда идешь. Где? А, окей. Ну, у меня просто с этого возникают поведомления. Ой, они знайшли телевизор, это за 6800, супер. Эрика, отходь. Военно мы набрали. Холера на себе. Ну туда иди. На выход Вот теперь. так Оу. Все, я навернулись до нас. Ты бегче. Хлопчики. Никуда, давай, откуль, бег. отсюль. Скажи, скажи. Яха, ледь. Ничего не бачу, у меня ліхтарик ледь светит. Иди за помадой. Ледь зяє. Там Ой. нечто, утки У некие. меня одно хп, нет. А, качка это небеспечно. Тодор, куди ти збіг? Подложек. Блін. Ховайтеся. Некая... Да, Ультракачка. ультракачка. Шей. Я не чую. Ой, голова! Страшно. Я шо? Что тебе там полохают? Так! Десь дрожжу. Мне не полохают. Блин. Вы меня не могли сполохать. А-а-а. Так, почекайте. Я когда посижу трохи, тут такая. Ай. Ха-ха-ха, хрен там. Полохался. Домный мимасик, давай, беляш. Можно по номеру, хочешь по номеру. Просто рандом. И на там. Можно ж полохать, так никто не полохает. Я абсолютно не Я про то. Мені повсюд в боках темно все. Вось. О, боже мой. Ось тобі такий мем на сьогодні. Чому все повинно бути ось таким чином написано? Я цілком розумію, готую женщину, слышь. Сумний мем. Ей. Мені там темень. И как это? Или такое? Ю. Симхана. А, ты добре ангельську ведаєш? Добре. Я не перекладаю на селяк. Шмат глядачів не ведають ангельську. Добрая справа.
Добра справа, Богема, дякую. Хто переносить за гроші? Але я ж кажу, мені не максимум наполохати. Переходьте на його на канал і полохайте його за гроші. Ахахаха, ніфіга. Мені не подобається. Мне так само не подобається. Приходи, уже, що ви там? А де то ти? О, ти бачиш качку. Ні-ні-ні, куди ти йдеш? А чого вона глядіть на мене? Ну, я не зв'язку. Ей, кашешка. Ні, ну не глядіть. Я сховався. Розумієш, женщину? А, Сховатися. добре. не Женщину бачу готую нічого. по дефолту, всі розуміють. О, Хто в Білорусі народився, той розуміє ту женщину. Так коля мене качка. Ну я хв, я... Ну так, я тут стала. голова! Там ще голова, який Стена тут доволі смішна. Там был. Коли... Ой, не видно. Так. Мені потрібний перекладчик. Вам? Як нам тепер отсюль вилізти? А ось би сюди гранати. Там Що ти робиш? Де я б'ю? падок. Падок. Ты не бачишь? Бляться. Ой, нафига это? Стачи, горда! Качки подобається. Эй, качка! Ваукачка! Эй, ваукачка! Вы бачили гэта жральник этой качки? Это волк, а не качка, это ваукачка. А коли я вийду, все добре буде? Она тебя сожре. Я не думаю. Качка, Ні. качка, качка. Ты сгинь. Тебе хана. И она залезла. Та ні, я на норм. Ось коли я її б'ю, то не норм. Так. Я убегала и пела на лодке. Оу. Это будет занадто страшно, потому что я Зачем? видела так само было. Окей. О. Вот ты тут? А? Я что, одна засталась? Кто? Кто? У нас тут труп. Максима криминал по конях. Ой, два трупы. Поема. Ідем. Чого? Ідем, нам треба нести голови наших сябров. Голову. Ярый Локи ось тут лежить. Возьму Ерику. Мне есть банк. А, банк нам не треба квартиру. Стрелочки. Я прикрылась, не тратила. Назад, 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 назад. Под стол, под стол, под стол залазь. Ну, бачиш, можна сховатися. Що ти робот гэта? Я зараз тих. Ну що, ризикні? О!
Все, Ой. О, качка. у нас пополнение. Угу. Зараз богімі просто добратися до бази. Я не ведаю. Калі б ты застаўся адзін, я б верила, что ты можешь добраться. Ну, а один мне хп. Там 1 целое. хп. 1 хп, не, это нереально, Амаль. З одним хп, мне здається. Давайте, гэта- веримо богіму. Unreal. Богема. Богема. Богема! Богема. Богема! Богема. Богема! Богема. Богема! Блін, Богема. я її так спочуваю, я засталася там і знову одна. Ой, там такая пришпильная маленькая корона. Як я з вами голодна тепер, без вас. Не ведаю, як яна. Страшно їй, напевно, одной. Мгм. Прочнись. Так я не одна. Так, я над моєю Так я вже головою. тоді просніть. Все покуштували твої драники, Тодор. Рано помирать. Здесь драники ели. Ой, она дошла. Вернися. О, Так, ну что, шакай тут, я пойду заберу головы. Не, я так само могу поесть. Добрый Ладно, день, ходим. пошли. Голова, голова, голова! Это вот так кропочка сподіваюся, показати, що я там живу Тодор. Не дуже хочу сподіватися про те, що знову паспорт. Голова, это кость. Ну что мне робить все? Тодор, ти живий? Так, Ой, дякую Богу. Тут голова это и уберкачка. Я не могу вылезти. иди. О, голова, арест. Давайся. І робить зубами ось так. Мені кусь зробиш? Нахуй іди. Надо посеться. Добре. Тоді що я можу хоча б понять спокійно було. 5. Бо Тодор я ще живий. І він що-небудь зробить. Я все чекаю, коли та голова звалить. Ну я на зараз не у мене. Она у Ой, я соседнем тебе покое. бачу. Я тебе бачу. Угу. Где? Где голова? Чиясь? Куди пішла? А чиясь ты голова? Ой, далеко, бля. Где? Нормально. Добре, я так само пойду по голову. Я сподіваюся, ми не помрем разом. Так, Эрикина голова. Неси. Блять, качка.
Ерика. Добре, Ерика, ти у надійних руках. Так, пішов Локі забрати. Так, а я реснулася, отрымливается? Так. Тільки просто. Блять. Ерика. А Бля. тут я... Вітанки. Почекайте, Я не тут бачу є голову. ось гэта кнопка натиснуть кшталту. Як у Little Company, не. Не. Блін, Ерика. Все Я би- надія на Я бы тебе. просто натиснуть зараз, звалить і все. Ну так. Я сподіваюся, Там вона же це і зробить. Я не буду сидеть. Ерика, вали. Ерика! Нас не вирятувати, Ерика. Ерика. Напиши. Deus Ex Machina. Ой, так, напиши, Беляшек, напиши. Напиши. У чат пиши. Гэта будзе сапраўды Deus машина, Deus давай. Ex Machina. Я кажу машина. Потому что я просто... Окей. А навошта выратоўваць? Ну вось памерлі, ты памер. Яна прачытала. Гэта типу падчас гульні, напэўна, Не ёсць ратуй сэнс. нас. Не ратуй нас, Эрика. Не ратуй. Покинь нас. Левой кнопкай трэба ціснуць на гэтую херату. ЛКМ. Яна не ведае, як Не, ціснуць. я на что, иди. Эрика, не иди. Не! Не Почула, як я крикнув ні. Нет. ЛКМом під екраном. Так. Ой, А блядь. ні, тут качка. Качка. Боже, ну Эрика бедная там засталась с этой пятской качкой. Паукачка. Apex Predator. Боже, у її вочі такі чорні в гэтай качці. Мгм. Ой, еще есть супер качка. Это что за фигня увогуле? Биомасса нейкая. Не, ну гэта Ю. курыца, не? ЛКМ под экраном. Напиши, коли ласкаешь. Ну, я могу что-то написать. Це ти напиши. Ну, гэта ўжо занадта будзе, гэта несправядліва. Я ж все ж таки гуляю. Що я тут буду ў чат лезть? На. Я могу толькі скрымак табе кинуть, Тодор. А як читаю увогуле? Ой, трэба ж Один экран. податки заплатить, боже. На. Ой. Чакай. Пойду Короче, податки да. заплачу. Ты каліву ж її спалить. Я розумію. Ері. Яна, певно, хоче нас вирятувати, але що? А що, Ерика, вельми приємно, але не треба, ось душу віддаю. Я ще п'ю водичку. Верні тільки після. Дичку? Добре. Ні, душу верні. Так, і Локі. Не, верну Локі, водичку. Податки. На, Тобі не податки. треба готова водичка. Ось. І тобі водичку, Локі. Всім водичку. Что, водичку купили? Я всім водичку роздавала і податки. А, дякую, мне так само. Дякую, Да. Біляш, за подказку. Ой, тобі ж треба ще водичку, так. Так.
О, Гэта было вельмі напружана. Я думала пайсці хаця б цябе Тодар забраць. а не мало сенса насамрэч выратоўваць. Чаму? Ну, бачиш, мы все равно реснули з 1 хп, правда. Не 25. А Так, твої калі ласка, не апгрейди треба залізли з стрелять. тобою? У меня 1 хп. Апгрейды застались. Блин, давайте куплять. Сколько он А, коштует? блин, не хофить, 46. 46, нифига себе. Не, давай апгрейды. П'ю Водички собі. Не, ну это, конечно... Добре, я пішла. Ой. Давайте к обміркуванню. Давайте Ладно. апгрейды. Можно и себе застрелиться. Засудживаю. На хп не... А ось, я схелс апгрейд. Ну, не дуже допомагає, конечно. Ау. Player count. Trends. Моя стамину псы. Закидывай. Берем просто апгрейды гэты. Speed. Послали. Стамины, яшчэ 6 Може тысяч. хелспакером треба? Так, я думаю, что давайте возьмем хиляк. Ну, 1 так, эти 2. Есть по 3000? Малые хелспаки. 15, Ось 11, ёсть. 13, 5. А, йо. Ось есть. А він тільки один був. Ну. Так давайте за 5 тады уже возьмем. Так чему только один? Кому? А, Так, мне 1 только. Оп. Закупились. Полетели далей. Буль-буль. Полетели отсюда. Ой. Сколько тут можно сидеть? Идем. Ну, я Вылезай из запятая берлоги. была. Блин, ну не забирайте у меня хату. Ты программа «Доступное житло»? Так, так. мне ж там апошні заход наш такий був стресовий, що я після його ж не спать хочу. Строен слакерс. Не треба, у меня 1 хп. Мені- Коли ласка, не Мені треба. вже у реальності почало мінусувати. ХП? Ти ХП мінусує. Ну, може, Бідно. туди апошня каточка із пуньки? Ну давай, напевно. Ну, принаймні, хоча б уже... Луки, тримай своє здоров'я, не те саме. Де. Що де? Ну ти сказав, що у тебе у реалі почало здоров'я мінусувати, я й кажу, що тримайся. А, А дайте мне кто подыхать, что мне не веду. У кого ХП есть? Мені 26. Ну, ти саме здорова, знаю. ну от Так, і это мені Strengths. ці тепер. Ай, стамина. Френс, стамина, Ой, что мне брать? рятувальники. Ой, дякуй. Стамина. Кому ХП? Я, напевно, стамину возьму. Я, напевно, взяла б ХП. Берем. Силу. Моц взять. Я вже узяв себе все, до речі. Я взял моц. Ну, окей, могу взять еще. Берем. Апгрейд не брал. Я не брала. Стамину будешь? Ну, давай. Ешь. Поехали. Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Знову гата магічна. Академія Ой, аж ти ж не Хогвартс. спиш. Дякую велике за кліп. Тю-тю-тю. Буль-буль, блядь. Воу. Так, давайте ось так. Тягните. А, я могу один Что нести вы- эту хуйню? А, не, я не один. Что это за труна на во что вы Это несете? дзиданейка огроменная. А, слухайте, правда.
О, 10 тисяч одразу. Не дренно, не дренно. Speed Demon 700X. Демон. А, это метелка. Нимбус, Нимбус 2000. Поверх його. Performance Broom. О! Гэта я змагу. Гляди ко мне, як минулым разом. Не, я уже все. Молодцы. Професіонал. Як не тады, так? О. 18 тысяч. Ого. А на что ты его расковяливаешь? Это не я, что за хуйня отбывается? Потому что ты его поставил не тем боком. А яким тим? Бачишь стрелку? За херота, у меня персонаж запаниковал. Мило. Ты бляха! Кто меня опонтал? Сбег. Конечно, меня унесло. Бляха, шлыханые гномы. 10 тысяч мне разваливают. Шалеть. Полову цены просто нахрен топтали. Слыханые гномы. Гномы лутогрызы. Так. 7700. Угу. О, Шулоки. здоров. Здорово. Куди нам їхати? А, ой, пробач. До мене їдьте. Пробач. Я живий. Там, правда, так до холери не треба буде сюди. Ось наперед, ось туди і наліво. Наперед і наліво, а там... Бачу вулицю. А там по сходах поднимайтеся. Ого, яка бутилька.
У меня тут мега бутылька еще. А так може не все потягнемо? Ну. Ой, давайте. А ось который. Ну, Клуб давай. один только, так. Так, А давай. я нос Дашу верни. Я, наверное, сдашу. Бачите, мешок лежит. Так, так. А, Это сдача. Ну и ладно. Давайте еще закинем ко мне. Не-не-не, да, нормально. нормально. Я уже забери зараз. Страктин. О, бачите? О, Эрика. Ну что ты такое кажешь? Що я ти сказала? Ну, як ось, так і кажу. О, ого. Ого. О, глядите. Тут я... Это я принес. Ша. А, Хай зараз это поднимем. я знайшов. Ой! Даруй! У меня нечто силы за до холеры. Стой, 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 стой. Дай, отпусти. Ну ладно. Мне реально нечто силы за до холеры. Я готовлю вазочек. Просто... Что, Эрика, это база. Дякую. Ты супер-мега стайлиш. О, Тут такая правда. дякую. Так, это правда. Гэта мило. Так, у нас здесь еще один повинен быть. А, extraction. почекайте. Що Всё, там? забив. Гном, Ну, гномик. Так. гному лутогрызы. Так, Удобно, что нам сюда. Ой, хтось кричить. Во, є ще один, забивайте. Нахер пошел. мені не подобається, богема, не йди туди. Я не пойду, я сижу под столом. Нам туда. І що хлопець? А, ну. Хрен там. Ну, еще 9200. Мгм. Може розгрузимо вазок? Нема особливо сенсу. Пудила. За мной пудила з того боку. Яха! Меня опантали. Абат. Кто меня опантал? Нафига ты меня сюда тягнешь? Скупа? Тихо ты мудила. І ну можна чекати, поки Тодор все зробить. Нифига себе. Во, у вас плян классный. Тебе не подобается? Ну, ну ладно. Дякую за це. Сидять там. Вогуле ж застався лут? Так. Як эту штуку крутить? Дякую, богема. Дякую, дякую. Олень, я не спужався. Ха-ха-ха. Тут ми разом постараюся спужатися. Щиро тобі. А що, Ерика? Вже занадто сконцентрований зараз. А ти де? Зараз я Ерика лут занесу і прибігу. Чекай хвилину.
Я не спужався, богема, дякую, дякую. Ну и все, блядь, не буду тебе пальтонать. А, не было Пожалуйста, вельми Ё. страшно, пиздец, обосрался А ну просто. все, не пизди. Я просто вельми сконцентрованный был, я внес... Ой. Ой, меня... Ой, богему! Богему! Проведи ее Где назад, ты, я пойду богема? по Дереке. Так обой... Найдется. Та-та-та-ра-там. Ра-та-та-ра-там. Так, где Эрика была? Там 10. Тут я. Его. Ой. Ой. Удила. По версии проход. Не, ты намахай сюда себе проход занести. Тодор? Так. О, гляди. Що? Мне показывай ось тут, ось не, де Лутіна, але я не могу її знайти. Ходи сюди. Ось вона лежить. Вгори. Ось. Наводиш жовтий хрещик. Жив. Во, погнали. Може його 600. Не хопить. хопить? Ладно, давай мені його туди. Давай я понесу, а ти шукай. Ну-ка. Мне подобно, что нельзя расколотить замок. А да. День так. Ох. Неужели тут лута низи не засталося? Так. Ай. Так, треба зберегти стамін. Курда, не спужался, Йон. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, осторожно, у меня дорогий лут. О. Ваши клип, мы пойдем по-любому. Так, тому мы О, просто мы с тобой Амаль сидим догнали. и не перешкодаем. Что он там принес? У шафах ховається лут. Хапає гроші. Ще не хапає. Так, я 6000. Ну, я на 600 бачив лутину. Так. Любуюсь, этого будет мало. О, я бачу. The Headmaster. А, Headmaster. О. Тут что? Ничего нема? Хочете сказать? Главное, они уже тут были просто. Вытягнули все. Подобно на то. Эх, стаминарген бы, конечно. Я не разобралась, что делать. По-моему, Угу. Пусто. Бу. Спужался? Конечно ж, нихуя не спужался. А. Не, все. А теперь покрывленная за это двоих. Просто выкинутая на ветер. 1 хп. Меня гномы погрызли. Ничего себе.
Там десь Я ці був. думаю, не... А ні, стоп, ось там, напевно, я покидав Луціну. А, тут забрали уже. Здрасте. О, лут у тебе за спиной. Мало, конечно. Анна, и есть. 5,000 нормально. Ну нам треба яще. Ну, гэта не пакрою ўсё, але нас зробіць бліжэй. Ще лут некий. О, 2500! Добра, наш яска. О, 500. Добра, наш яска, добра, наш. Те-те-те-те-те. Що зробили? Тепер валим отсюль. Валим! Фуф, мяне спиздили. А богема где? Я не ведаю. Мяне спиздили і занеслі кудысьці хуй ведае куды. Богема? Нейкую сраку з рогатом. Бейте, бейте. Богема живая, не живая? Богема? Некага выяўлення. Яна была каля ўвахода таго. Сядзела ж. Какого? Ну там, где была кропка, куды лут трэба А. было носіць, яны злокі там сядзелі Идем рагаталі. туды. Богема? Ладно. Осторожней. Тут, там, идем, почварено. Мне здаецца, я чула крыкі богемы. Разам з гэтай пачварай. 4000 от когось засталося. А, тут гэты. Удзіла. Не валим отсюль. Выход, ось вийти. Я навіть богему А. витягнув. Дякую. Нефиг Дякую. прохолоджуватися. Та що, я не прохолоджу. Я Лежала допомагала. там собі. Яку? Так, Ерика де? Ух. Пойду Ерику пошукаю. Ерика? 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 Марко! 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 Оло! Ерика! Ерика. О, боже, знаєш, змужалася, блядь. Я подозрюю, что Е утягнул это. Так, 8 тут бегаю. Эрика? Эрика? Эрика 8. Эрика мертвая. Валим. Ой, я зараз можу так само бути мертвий. Блядь. Курва, отчепися!
Я тебя обороню. Дякую, дякую велике. Мне просто 3 хп, и я боюсь. Угу. А где голова? Сюди, Эрики, сюди, где? сюди. Ай, я... Там було пудзіло, я кинув. Голову. Добре, добре, я. Нема сенсу Пробач, забирати. Ерика, пробач, пробач. Ну, типу, її все одно тут реснуть. Зараз. О! Да я не кривдую, что меня не забрали. У меня такое отчувание, что тут лут просто спаунится периодично. Так, Пошли. мені так само так здавалось. Ну. Или я Мені, сидел, я так маль тебе здавалось. знайшла, Тодор, ти вже був, твій голос Так. вельми близько, і тут мене схопили і понесли з рога. Ну там гэты апантанец назвать. Ну, а потім Привітник я виходжу, шалений. а там на толп гномов і, Тут, до речі- і пуділа, і я вогуля, а куди податися? Я хочу вам Захочу сказать, цікаві речі. что апгрейд на моц это круто. Я гэты вазочак потым просто мотыляў ва ўсе бакі. Як і гэты вось лёгка падымаю. Покажи, як ти подумаєш. Вось падымі яго. А я могу поднять? Не, не могу. Не, можеш. А, не могу. Нормально. Я тот наш вазочак Ну, падымаў. я не упевнена, покажи, як ти подумаєш. Ну, ти упевнено подимаєш. Ну так. Давай, хто перетягне. Тягни. Ну, відовочно Тодор перетягне. Ну, не ведаю. Тягни, ладно. Ніфіга собі полет був. Там я ще й молотком тебе припечатала. Ще б розібратися. Ще б розібратися, Ну, що ось. кюшка робить. Нафіга так Кюшка. написано. Так, треба поїсти занирнуть до богеми. Сховалася гэтым разом. Лучше здесь. А во, сидіть. Вишей, напевно, залізти. Сенсі інфляція. Не, я не залезть. Ой, я могу тебе вышей закинуть. Натисни Q. А був 5, так? А смол кольки зараз? А смол? О, класс. Теперь меня не знойдут. Могу ось туди Все зак... сховал. Так круто. Все. Могу на гэту, на жерандолю посадить. О, а скажи, что ты меня сгубил. Це ну творіння. А где богема? Ну, гляди, ось гэтый медіум health factor. Ви богему бачили? Напевно. Нема прибиральні. Гіблі глядів? Тут нема прибиральні. Ну, А я значить, я здесь знайшла ще- дня, де кібель. Здесь все Садись розмовляє. Я не могу знайти богему. Я не знаю, Богема! Вось вона сидить. Чи? Зверху. Спалилася. Я казав, треба за гэты, за скрині кинуть. Ну, А добре. як туди можна? Кюшку натисни. Та я ведаю як. Я закину тебе туди просто і все. Тільки так туди і можна. Я Та ні, туди... я зараз сам. Де я зараз сам? Ні, там сам не залезеш туди. Де заліз? Локі, а ти дрона свого вже згубив? А я тут нема дрону. Він ж давно Ні, згубив ти його. того дрона, якого ми купили, згубив? Ні, не згубив. Ми ж тоді померли. Ого. А, ну так. Гляді, Тодор, зараз подимусь. Extra jump upgrade. Давайте, може, візьмемо апгрейд на health? Ой. Я ж тоді спрацював твій. Это... Во, поняешь. Понятно, до речі, він... Потому что, глядите, ее можно кинуть, и она увагу оттягне. Угу. Звучить як корисна реч. Нормально залез. Вже такий смішний робот гэта. О, Ух ти. куди залез. А зараз чомусь не таке цікаве речі. Навіть і купляти не хоче.
Ну, апгрейди? Так. Я на силу It's the апгрейд... rich. У меня 2 апгрейда на моц, и It's the это rich. не Ну, поважан. нема зараз нам не продаються Правильно. апгрейди на мод Содор. Я положила один апгрейд на ХП, остатнє, ну, ХВ. Спринт спид я бы взял стамину. Боньк. Бонь. Стамину Ой. треба брать. Ау! Добре. Я зараз мелство помив. Стамина 100% треба. А. Все, теперь я на меня надо. Все, ровно 44 тисячі. Чуєте? Угу. 3 хілки і апгрейди. Тодор, як тобі такий набор? Добре. Тоді я купляю. Это полет зараз был. А. Так. А де авось? Вітамочка. Ару. Какие смешные роботы. Где там наши коллеги? Коллеги? Дуреють, я міркую. Тепер вони разом сховалися? Да. Ау. Вот суки! Ну просто вам там закинул. Хочу на вас! А ніяких веселостей тут з вами. Що? Воу-воу-воу-воу. Та за жо? Ось що йде. Так. Ну що, ми збиралися апошню катку минулую. Але я боюся, коли ми... Давайте покуль не просте. Ну давайте похуль не просрем. И такие о 5-й раницы такие, ну шо, пу-пу. Yeah, Ау. that's a nice game, really. Really cool. It just for a group. Так. Ось You бачите, need to ти have переживала. friends. I have. Let's go. I don't know how that happened. О, як шмат усього. Я хочу собі ці стаміну, ці моц. Тут є sprint speed. Стаміна. Я возьму стаміну. Где допинг? If you wanna play this game, you got to have some friends. Тут, напевно, нема гэтага рандому, матчмейкінга. Так, ну що, у нас там хапало на всіх апгрейдів. Богема, ти взяла собі апгрейд який? Не, я чекаю, покуль ви возьмете. Ну думай, Я що ти все взяв. хочеш. Я взяв на Гляди, стаміну. ось тут є ХП і що, це стаміна напевно? Ось Ну тут я є хп возьму, давай. Йо, ж Бери ХП тоді. А я тоді візьму звичайне стаміну. хп. Тут би на стаміна реген апгрейд. Ось. Врешті, я так розумію, я так гляджу, є сенс брати апгрейди, типу, моц, наприклад, одному-двом людям брати. Ніяк я не редко так з'являються ці апгрейди. Поехали? Поехали. Ідем. Hit the road. Не треба дести. Давай. Тоді чекаємо, поки Лодер неверні. Очевидно. Мак'янек Стейшн? Мак'янок? Мак'янек! Мак'янек. Курва. Я пердоля.
Не, ну ты погляди на його, Тодор нават калероб. Тодор нават що? Калеробот плей. Ну так, ну ён. Ну і он. І Локі. І Локі так само свойний. Так. Ну я. плей. Лайк. Локі міляшний. Так, Локи классный. Ти миленький. Локи миляга. Ой, тут что-то уж все полетело. Слей. Слей, так. Некая... Бачите нас. Ой, мне сдается, тут Вока может быть. О, мы нисколько не были. Эй, давайте тут сервер скажем сервер. Сервер? Ну, гляди. Сервер. Так, я йду. Мне не подобається. Кіл. Тут 24 тысячи сервер. Де його? Там емоції. Ось тут. Він якби судді помість. Это ну, сервер. О, связь нога кібернет. Не, я привезла каталку. Так, ось тут. Тут. Вверх. Добре. Я не уверен, что эта речь допоможет. Я не верю сейчас. Это Максим, это только Петр может добиться своей эмоции. А где там Тодор? Ён... Вот, он там это... Зая. Что, загадковая поведение. Ой, не. Давай допомогу. А вот треба крышечку отъехать. Так. Ой, ну його треба як підняти. Тягніться на собі. Я тягну. 15900. О, О, тепер Денис прийшов. Осторожно. Несу 12 тысяч. Ми несем 20. А так мало. 24 несем. Но вы-то у трех несете, я один. Ти не перешкоджай нам. Ми несем... Ну, со своими 12. Ладно, я пойду тоді шукати, Так. де ще що є. Тодор, у тебе больше за всех... Зараз прийду. Іду. Ой. Ой, гітара. Блять! Тут некий слендермен. Я йому зараз на гітарці заіграю. Трунь. Він ось на гэтым месцы был. З'явився і рагоче. Курва. І він звалив. Бляха, муха. Не, Маля, Что? Маля. Давай я. На. Не, уже все. Так, стоп, не туди. А куди? Ти рагоче, не смішно, блять. Ай, блядь. Мінус 2. Минус 2000, нихуя себе. Ну занесло на Пиздос. повороте, что поробишь? Жёсткое Просто- нажимаешь. Минус у какого-то... Еду, А ты ходишь, Біжи. Ай-яй-яй. Що? А где А Грош? що? А де Просто. Попускай. И он взломал эту спину, и все. Что? Охуеть. Клас. Бог, эта херня просто нам зламалась? Ну так. Її треба було цалком, как бы... Вертикально поставить. Так, Так. как затвор не... Бля. Блин, что это за Пиздец. реалистичность такая? С 20 тысяч.
24. І 24 600. Да. Так, другий поверх тут есть. Так, Тут, ось саме сервери Там и забрали. стоял уже этот сервер. так. Рвак ломанули. Улхацкеры. Взломали сервер. Это Локи его знайшов. Ну так. Чему не забираю? А. Гитара была. За 6 тысяч. Так, Треба спринт спід брати. Аккуратно. Ой. Є ще ніяка дробісь. О! Пропановий балон. Не, ну это не... Двери. Так. Тронь. Ну, Ой. проблема в том, что я нормально и шла, а потом с тобой не разошлась. Ой. Осторожно, осторожно. Здається, Я тут. Осторожно, лут. Давай. Я ще на 2000 щось. На 700. осторожно. О, неси, неси, неси. Може і хопить. Ход. Вот. Так, я пойду сюди. О, корона. Кину на стол. Може сюди треба буде як це виносити. Сюди? Да. Речі, йо. Во, я не тут, я не все тут. Я сюди. Ой, Боже. Блять. Кладите. ладно, зато я корон. Ой. Я принесла карты. Академики. О, Что? Кольки не збирають. Не О. чтобы богема не пропадали. 4000. Все, я бачу. Я бачу. Чому ти так узрадувалася? А що там? Вона знайшла своє місце в житті. Сриньк. Пак сриньк. Пакс Рэнк. Ой. А что меня убило? Ты живая. У меня 1 хп. блядь, блядь, блядь. Курва. Она збегла гэтая курва. Я живая. И она побежала туды вось. Мне здається, Локи помер. О, боже. Нам треба знайти, куди нести. Так. Живи. Живи, Ну, Локи. два рази кинули. Ну, в сенсі не ви, ну, магчимо і ви. Отримлюється 3 рази. Что Там кинули? дитё кинуло мене, ну, в сенсі. Подняло і кинуло. О, пекарня за 2700. Что? Rate my setup. 2700 пекарня. О, не
дрэнна. А, Я не могу Мне зразумець, кубок вось тут мне дорожэйшы. показвае луціну, але я яе не бачу. Не зламай толькі кубак. да. Так. Шкало за 2300. Курва! Не, ну хоть жив. Дверь зашинів йому. А там Ерика жива? А то як быццам бы мінус Ерика була. Курва! Блять, що відбувається, ти бачиш? Не хочу бачити. Клоун, іди сюди. Курва. Вітаю. Так, конечно, можна питання. Конечно, можно. Дома можна. Это дуже зона, дуже жорстка френдзона, коли зюш. Що тема вис... Бегайте в сторону. А ну-ка, богема. Где? Богема, я тебе чув. Богема, ты як дзяўчына, откажи, калі ласка. Гэта не френдзона. Не френдзона, гэта виу. Гэта сигнал. Гэта той самый сигнал. Гэта сигнал. Виу. Кстати, Мудрость скибля. Так, мудрость скибля. Мудрец, о, мудрец. Не, ну, я вось кшталту свой колокольник, либо кшталту сябра, і я готовала проналась перед... Я тебе кажу, я б хотела яго вбив. Ну ты пошел. Апошняе слово крыху было пражавана, не ведаю, Але... што ў тебе там у роце ў гэтым кіблі ты набрала. Толькі правільныя рэчы. Нам по 20 сябруюць 15 рокаў гадоў. Ну... Бро. Ну, в сенсі, я, шчыра кажучы, не ведаю, як хлопцы мне крыжова паразмаўляць на гэту тэму. Вось прабач, тут я не падкажу. Але я табе кажу, калі б у мяне быў сябра такі, і я б з ім жартавала пра секс, перапраналася перад ім, гэта чэз усё значыла, што... Ну, я падаю яму вельмі жыр. Давай яшчэ у Эрыкі запытаем, калі яна жывая. Пашлі. Эрык. Я тебе зразумеў, сябра з унітазом. Мудрая жанчына з кібля. Эрыка памерла. Блин, трэба яе вяртаць. Зараз мы яе просто так. Ой. Даруй. Ауч. Так, неси. Я Папа, надо дзе? сказаць. Вось там, туды. Неси. Зараз мы яшчэ ў Эрыкі запытаем. Так. Эрыка пераапранаецца Мы жартуе з зразумелі, сябрамі. І гэта не сігнал. Ага. А мой сигнал? Бля, не. Неактыўна? Рано. Ну, покинь, все одно тут подымать. Бляха. Подожди. Ну ладно. Мне не падабаецца, што я зараз разам з Тодором адказная за поспех нашай. Ну вось, у Нашего богемы сігнал, прадпрыемства. у Эрыкі не сігнал атрымліваецца. Тут насамрэч пакуль не запытаешься, не Так. даведаешься.
Лепш запытаться. Дякую Богу, дякую еволюції, що люди винайшли такий інструмент, як розмови. Та що за хуйня? Так. А! Його Як накрик оборвався, неправильно і мені гэта не подобається. Що? Великий туалетний мудрец сказав на його слів. Але, конечно, люди все розныя. Вось. Але вось я б так рабіла з сябрам, з яким я хочу погуляць. Так думаю. Ну, ось, а Ерика 20 год я так само по-іншому. жартовала, глядела кінта з сябрами. Не. Там же перапранаецца Не, ну, прям і жартуе. Хінтай гэта амаль 18 што сямейна. что-то. Пераадзяваецца без сорама перад тым. Однойче со мною Я так сентябра... само жартавала ўсялякі Ай, жарты ну, 20, зараз радзіць. але я не пераапраналася перад усімі. Але я гэта пані сарамлівая. Нават не уклінецца, бо яна не чуе. Ну, блядь, цяпер у нас няма адназначнага Понял, што. адказу на гэтае пытанне, блядь. Ну вось на што ты мяне пакінуў, Тодар, адну? Я не добраахвотна гэта зрабіў. Вось, карацей, я аднойчы застаўся у сябра на начоўку. Мне трэба было прыехаць у Мінск на па нейкіх там справах. Бо он паступаў ва ўнівер, застаўся ў сябра заночыць. І перад сном ён уключыў хінтай глядзець. Я такі падумаў, ну неяк дзіўна, канешне, але добра. Вось, я так не Некалькі гадоў Можа, прайшло, я зразумеў, што гэта быў сігнал. Ну, реально, Хлопец, ну, Можа, як там- мінімум бі, Тогда хаця я мне вже- ўсё ж больш падаецца, што ён гей. Не, ну можа там сюжет цікавы быў, чаго. Не, ну я насамрэч, вось, жартаваць, жарты 18 плюс жарты. перапранаць. Ну, Эрика ведае гэтага Знаеш, хлопца. Я такое магу Тут толькі быў. з прэсенай катэгорыяй строк. Як бы ён, ну, як мінімум бішка. Вось, але мы там усе, мне здаецца, бачылі адзін аднаго у розных выглядах. Понесла мяне. Там уже похер. Ах, якая класная корона ў мяне. Што гэта чырвонае такое? Лол, А, тут цябе зваў на гэта хінтай, я паміраю, Голова. хто тут. Ой, А. Цікавая О, я. гісторыя жыццёвая. ну што вы мяне пакінулі? адну? Ну, Аднойчы конечно, мы з ім, вас пэўна. закупіліся півам, Мне што рабіць, праўда? купілі скрыню ці дзве піва, ехалі ў метро з гэтым О. півам, О. а ў вагоне нікога не было, акрамя нас і Я не двух ведаю, дзяўчын я насупраць. памру. А не, я не Яны ведаю. на нас так глядзелі, і ён такі, слухай, давай гэта, Ёбаный давай ты, гэта, разыграем сцэнку я Дзе ой. валіза? Я такі, ну хулі мне, я чалавек шалёны. Мы такі пачынаем набліжацца адзін да аднаго. Так, ты тыпу зараз засмокшаўся і не робім гэта, рагочам. Не, напэўна, трэба Дзяўчыны сцэна. рагочаць такія, нам гэтыя вочкамі ўсё страляюць на нас. Мы такі глазнамі, такі, а мы з геямі не. Я такі, блядь. Перайгралі. І гэта падобна, што таксама быў сігнал. Ось такі сябра гей. Тутуй. Сабраш весёлы персонаж такі, у яго явно была нейкая дыслексія ці шизафазія. Ён калі падвыпіваў, ён просто Але толькі пералетаў. пад алкашкай. Не, цвярозы ён потым таксама пачалося. Ён просто у яго он пачынаў пераскокваць з тэму на тэму, у яго ў галаве напэўна пракручвалася цэлая паэма, я не ведаю, там 4 абзацы тэкста. Блін, а я... Але гучала гэта Я- просто пиздец. Ён распавядае пра як карміў качак і у сярэдзіне слова, дзе ён адрывае кавалак хлеба. Ён пералятае на аповед пра фабрыку, на якой ён працаваў там 10 гадоў назад. Ну, Што? відочна па інтэрнету даваць вось гэта... ну, Такія парады так, яснасці не трэба, але я памятаю, як глядзеў відэа, як там здымалі людзей якраз з псіхалагічнымі усялякімі такімі рэчамі, і там якраз быў адзін я не ведаю, шизофрэнія
магія ці штосьці кшталту Ну, гэта, і там памру. вось якраз гэтыя прыкметы, калі чалавек просто кажа Я і спужаюсь, просто что мяняе отстойного тэмы. пиздец. Мы размаўляем насамрэч не ўкраінскую, гэта беларуская мова. Ты просто часам ты чуеш унікальныя для нашай мовы словы. Украінская і беларуская маюць агульную лексічную базу. 10-80% у нас на 80% у нашыя мовы падобныя. Адны і тое ж словы. Там можа націск кудысь у розныя месцы ставіцца. Да забей Что ты такое? меня уже, паскуда, ну. Не, только расійская не слово размаўляю. означает Ужать властные. съебаться. Так, это белорусская Пусть они мова. такие. У нас Так, просто есть наприклад, агульныя словы з расійскай мовы, есть з украінскай мовы. Як і ўкраінскай ёсць агульныя Гэтыя словы з расійскай. монстры. Як бы ну мы Робяць наши справу, а мне пасля што рабіць? краіны развіваліся Мовы побач. роднасныя. Так, родасныя мовы. Ось. Што не дзіўна, што разумееш, але часам не разумею. Это вось так Ну, выглядае, можна не гэта зразумець, практыка. напрыклад, шмат, таму што па-беларуску шмат гэта многа, а па-украінску шмат гэта кавалак. Так, Блядь. так з польскую я тебе разумею, но ты і мові не першы Я раз не зразумела. Не, ты што, Ну за жо, што? блядь, Да пиздец. мы не заслужваем, мы тлумачым. Там монстр. Я надо халеры грошай. Ой, ё-моё, Жэня тут колькі там выйдзе. грошай вы бачыце? Не, ты что, ни за что не заслуживаем? Это нормальное питание, на самом деле. Абсолютно Разумею. нормальные и валидные. Ну Да. что? Я готовая помирать. Давай, забери меня. Поняла, оттуда. такая Зараз. такая Я не смешная. боюсь смерти. Я готова помирать, я не боюсь смерти. Монстр вздыхает. Что тебе от меня требует? Ты прислухай своей забілою. Не дадут. Расшушить всё. Смерти спокойно. Не дадут померти. І така пішла. Бу-бу-бу. 7300, нормально. Як Не, подох? нормально. Ну, там гэта... Там нейкая лусіна, нейкая скрыня была аграменная, якая выбухнула і забіла монстра. Монстра засталося 7300, нормально. Ой. Не, насамрэч класная гульня. Мне вельмі падабаецца. Ой, она тебе привезла на рейс. Голова моя полная. І респ. Что ж мне теперь? Нема робити респ. з А, вами? слухай, так. О, я О, зараз вилізу. магчыма, я там не Добра. А, стоп, яшчэ трэба туди закинуть. Так, 6 яшчэ тысяч. треба столькі ж прынесці. 7000 Ну, принести. помру, треба. и помру. А, не столькі ж, так, 7000. Короче, я же могу и не померти. Нічого себе. Ого. Ой. Я думала, не Крутая, успею. хилку с собой носила. Того, что я Но вот мне хилка не зробила. допомогла, мне те самое выпотрошили одним стрелом. Разом з О, лутом. рабочу знову якраз. Сябра Я там тільки- клаш зробив. А, Ну, ти я тільки? тебе бачу, сука. Я тільки крикнуть поспіла, я така «Уа!» і все. Тебе глядеть нельга. Я намагалася шептануться кудись, але не моцно мені трималося. Угу. Сябра клач зробив. Ну, это круто. Клатшанув. Гэта прычым, калі клач робіш, забіваеш, адзін застаешся, усіх раскатваеш. У меня такое часто Я не было ведаю, у навошта Apex я Legends. намагаюся. Адчуванне стараюся просто щось офігенне. зробити. Давай, богема, Тим, що давай! Давай, давай. Богема, ти Да. можеш, ти зараз Тодора реснеш, ви вдвох розкатаєте гэтую катку. Дякую просто- велике. Що такое шумне. Знойдзем яшчэ вашыя трупы. Дякую. У, блядь, яшчэ одно щось. Не, ну я не дотягну. Я не Тодор, на жаль. Хотя... Ну-ка, ну-ка. Хотя б Мінус 100 нейким гривень. чином. Да не, я на нешта не тягне гэтай фігне. Ну, уже менше коштує, але можна спробувати. Як я планую гэта зацягнуць туди? Ви дарма у мене вір. Блін, я ж спужалася, Що того як це я було? спужалася. Не ведаю, нейкая Під стол. чотирьохнога фігня вискочила. Мяне ўвогуле нейкая ябака сажала, там да халеры рук было.
Это я бакаю, она меня пужає, она занадто подобна на крабов. На моего модератора. Бляха, у його сьогодні день народження Я був. люблю своего Завтра буде модератора. Хедхантера? але я Так, не люблю. помішувати. Добре, що гэта хедхантер не чує. Блядь, куди мені закинув? А потом Хедхантер переглядає такі на гэтым самым, на запису з гэтай стрим, такі, ах ти! Ну, шкода, що він не зайшов сьогодні. Бля. Що? Якби особисто його повідшували. Ну, може, прийшов гуляти, святкувати. До речі, треба повіншувати наших глядачів з Днем волі. Ну так, ён ще у нас не скончився у Варшаві. День незалежності Білорусі. Ай, Це правда. помру. День Я незалежності. ж Сапраўдны дзень незалежності Добре, до Беларусі. смерти. А меня еще не добивают. Толпу. Ну что? Бідна боїма. Я приймаю. В Білорусі Я вже така, що скончився, як- так. Уже 2 як години. ось- Приймаю, Я. вот всё становлюсь так быстро. Ослик я. Мені всё гэта. І гэты гульнявы аўтамат. Фіга, это все. О, Ці что не я дам. гульнявы аўтамат, але... Давай, боема, давай. Давай, мы верим в давай, тебе. ты зможеш. С днем воли бои. І вона нас не шує, на жаль. Вона зосталася одна, і вона ось зараз по крисі розвалює этот автомат, який. А, пролезю. Пролезе. Кольки їй Я його на ще то- тягнуть? Його Просто. пхать треба, а не Просто. тягнути. Ні. Та-та, ну куп ён так Трохи тягне. засталося, але я Воля впевнена, що тіммейтів. їбаку, блядь, буду відчувати себе в безпеці. Талту я вже амаль дала, Як вона його туди запхне? роби це. Кольки він реально, Більше ось... не можу. Мені так само цікаво, кольки гэта Закать. хуйня коштує? Блядь, зараз вже безсенсовно буде. Я не можу поглядіти, кольки гэта З автомат. гэтымі пошкодженнями. Е. Ну, уже О, 262. Уже не шмат. Позднім. Раз, два, три. Раз, два, три. Это что було? 3-2. Дякую, Ведаю. могильчик за рожу. Дякую за подобаєчки. Ф. Що це було? Last loser standing. Ну все, вам хана. Ну так. Що це було? Чому? Куди А зникли? чому всі? тільки ми вдвох були? Що за фігня? А ви де? Що відбулося? Дискорд, де Дискорд? А, у меня дисконнект. Мені Просто. викинуло, отримується мені, а Ерика со мною зосталася. Ага. И богема. Тренируется меня и богему. Шкода. Гульня сама сказала, що нам треба зворочуватися. Ну, може наступним разом приєднатися і можна буде, але ми сьогодні вже скончуємо гульню, так що ладно, не сьогодні. Ось. Добре, гульня пришпільна. Треба буде ще погуляти. І в Little Company, напевно, можна ще погуляти. Буде. Так. Богема, ми тебе не чуємо. В Дискорді розміть. Так, треба буде ще в Little Company поганяти. Окей. Ось, не, класно, класно. Мені сподобалося рогатно. Богема, ти амаль дотягнула гэты автомат, ти амаль дотягнула. Так. Ми так за тебе заузели. Колькі ён каштаваў? І цікаво. Хтось у чатику писав 11700. 11700, 11200, ось біляш. Так. Чи Ну, сколько там? нормально А, так. так, 11200. Так, на жаль, уже з нами не можна, тому що ми і спать ідемо. Пробач. Нам уже треба ісці відпочивати.
Так. Всім дякую, хто сьогодні завітав. Так, усім дякую вялікі. Було пришпільна. Я амаль не обосралася некалькі разоў, але здаецца, што толькі амаль. Ну, это такая не дуже страшная гэтая гульня. Ну на самом деле. так, яна хутчэй Ёсць ёсць. крыповыя слава моманты, канешне. Мяне вось гэтая ебака, што забіла ў апошняй катцы. Я ж там крыша ўвогуле. Некая страшная Гэта херота самае. была. Пудзіла, калі выглядае з цёмнага кута, таксама крыповенька выглядае. М. Дзякуй, не на Не страшно, Так. не страшно. Знаючи Ви, ваше Україна, ось так доречне і показуєте, правда? мирного неба над головою. Ну, Так. слухайте, Так і пожидання мирного неба, воно завсёди доречне. Так, Ну так. перемоги. Перемоги Так. Україні і мирного неба. Так. Так. Мирне небо нам світить тільки тоді, коли Україна переможе. Так. І я спадзяюся, што яна пераможа. Я сподіваюся, Бо що іначе це буде нахуя перемога ўсё України. гэта? Я спадзяюся, што гэта будзе ну як мага хутчэй. То, што пераможа тут як бы не. Варыянтаў няма, толькі перамога. Всё, давайте. Так. Кончилась наша пригода, я Якщо... Всё. Пакулечки. Добре. переключаюся Дякую на... вам усім. Рада була з вами побачитися. Так. Добраноч, Привіт, мої дороженькі, солоденьких вам сненняў. І мы з вами сустрэнемся. Халера яго ведае, калі мы сустрэнемся. Вось. І калісьці сустрэнемся, калі я буду яшчэ стрыміць рандомна вось гэтымі цудоўнымі людзьмі, хутчэй за ўсё. Твоїться на стримай. Так, пакулечки. І так, фалоуці ўсіх, хто там, з кім я сёння. Так, там гэта можна. Ну, глядзіце мне. Стрымом ёсць гэта. Усе імёны. Куль. Я пайшоў у баннер. І я. Всё. Мур, мур-мур. Дарэчы, ведаеце Я гэта вже у бандер. клёвы жарт пра нізкапаліганальную графіку. Глядзіце. Всё, я скончыла. Нізкапаліганальная сфера.